Якщо подивитися на цю історію з боку його біологічної мами, я її не засуджую. Я не знаю, якби я відреагувала на цю ситуацію, якщо б я була така юна, у мене не було підтримки, у мене родилася дитина з такими вадами. Я не знаю. Я не буду її засуджувати. Просто... А ти, до речі, ви практично не говорите там сильно про вади. Знаєш, чому не говоримо? Бо воно так викручується потім. І ти читаєш заголовки ці про свою дитину, інтернет пам'ятає все. Угу. Я не приховую, що таке є з моєю дитиною. Не приховую. Бо це не його недолік. Це є певна його особливість. Що саме? Медично називається вадою. Ну, наприклад, він народився з гастрошизисом. У нього не було брюшної стінки, живота не було. Інна, так. Бліц, кричала на дітей через тому? Так. Пішли. Одягала еротичну білизну для романтичного побачення з чоловіком? Ну, що назвати еротичною? Просто мережу, ну так. Брехала про своє минуле? Не говорила, але не прям брехала. Комплексувала через свою зовнішність? Ну, звісно. Ковтала муху або жука? Ой, не пам'ятаю, напевно, так. Дарувала дорогі подарунки чоловіку? Ну, що вважати дорогими, для мене так. Скільки коштував? Ремінь дарувала брендовий. Просто Тімур не любить брендові подарунки, тому ми вважаємо це дорогим подарунком. Але, наприклад, там машину не дарувала. Позичала нещодавно гроші? Ні. Боялася, що чоловік може втратити популярність? Ні. Займалася коханням в туалеті? Ні. Куштувала корм для тварин на смак? Так. Тобі зраджували? Ні. А ти? Ні. Жалкувала, що працювала на каналі Медведчука? Це який канал? Київлайф. Це канал Медведчука? А ти не знала? Так він же Столара. Так, а там же все пов'язано було. Ти ну, так, знаєш? Це ж, не, ну, було таке, так, шкодувала. Але я не знала, давай так, я не відношу його до каналу Медведчука, до каналу Столара, він все одно за ПЗЖ, але так, вже коли почалася повномасштабна війна, то почала шкодувати. Слава плюс! Ти з Донецька? Так. Родом. Прожила там до 16 років. Угу. Я востаннє був в Донецьку у 2013 році. І що мене найбільше вразило, це парк, якщо не помиляюсь, Щербакова. Угу. І там було кілька тисяч, десятків тисяч троянд. Угу. І це було справді неймовірно красиве місто. Так. От яким свій Донецьк ти запам'ятала? Ну, я не буду зараз романтизувати. У мене найперші спогади – це неприємні спогади, тому що вони пов'язані з людьми. Я декілька разів про це розповідала в блозі і отримувала хвилю хейту від людей, які звідти, що я не поважаю свою батьківщину. Я поважаю місто, я люблю місто, воно дійсно було розвиє. Зараз на тому ж етапі застигло розвитку, розвинене, красиво, з трояндами. Але, на жаль, в тому моменті, коли я там жила, люди там здебільшого були не ті, на кого хочеться орієнтуватися. Це був початок 90-х, потім кінець 90-х, я приїхала в 2004 році з Донецька. Але я пам'ятаю свої найяскравіші спогади. Дуже багато наркоманів, дуже багато людей з алкогольною залежністю. Гоп-стоп щовечора – це абсолютно норма. І навіть я в центрі. Так, я жила в самому центрі, в центральному районі, в Ворошилівському, я там народилася і виросла. І щовечора дивитися, як хлопці ділять золото чи гаманці, які вони щойно з когось зняли і в когось витащили, це було абсолютною нормою. І це мені дуже в'їлося. І звісно, що окрім цього є класні спогади, але це був найяскравіший. Ну добре, а як бути тоді дівчинці, красивій дівчинці, яка живе в центрі, але от в такому середовищі? Як тримати себе і хто тебе тримав в руках? Мені пощастило, я була своя, бо мене всі знали, я там виросла. Ну ти пацанка? Ні, я не пацанка, але через те, що я там виросла в цій тусовці, мене всі знали, і тому мене ніхто ніколи не чіпав, я почувала абсолютну безпеку. Я з ними не тусила, з ними там не пила наркотики, не вживала, але вони мене знали і ставилися до мене нормально. Я знала, що в мене є там певний імунітет, тобто з мене нічого не знімуть, телефон не заберуть, сережки на мені залишаться. Але, в принципі, ось ця картина, коли я бачила там з 5 до своїх, наприклад, 15 років, у що перетворилися люди, які почали приймати наркотики, і як вони потім все винесли з хати, і таких було більшість навколо. Це було дуже важко бачити. І я розумію, що насправді їх було не більшість, а меншість, але вони були настільки яскравими, що вони перекривали потім всі інші мої спогади, нормальні спогади. Плюс я дуже рано зрозуміла, мені батьки дали зрозуміти, що ми все одно переїдемо, і тому я, це така психоемоційна
реакція була, я не прив'язувалася занадто сильно, бо я знала, що я втрачу це місце. І... Ну, а з якого віку тобі про це говорили? Прямо з самого дитинства? З 10 років. Так, з 10 років, коли мені було 10 років, батьки вирішили переїхати в Київ. У мене мама киянка, і вона наполягла на тому, що треба переїжджати, аби я здобула освіту в столиці. І, ну, і батьки теж зі мною, тому що мама бачила свій подальший розвиток тут. І тоді вперлися в те, що я маю закінчити школу, бо... Це зараз буде таке мовне питання. В Донецькій школі російськомовні. Так, я була відмінницею. Моя мама дуже боялася, що я не зможу перелаштуватися на українську мову. Я втрачу, і для мене це буде додатковий стрес. Що я там, ну, ти ж вчила в Донецьку українську як іноземну. Так. Раз на тиждень, якщо не помиляюсь. У мене був клас з поглибленим вивченням іноземних мов, тому у мене було 2 години української на тиждень. Так. І через це батьки вирішили почекати, поки я закінчу школу. І я з 10 до 16 років все одно знала, що я от-от, там відлік часу був, я покину це місце, тому я не хотіла до нього занадто сильно прив'язуватися, або будувати такі стосунки, щоб потім сильно шкодувати. Ну, але відчуття дому, все ж таки, тому що я до 20 років жив у Львові, і це моє рідне місто, так? І все одно, коли я повертаюся туди або думаю про Львів, я все одно відчуваю, що це мій дім. Якщо це можна прив'язати до відчуття дому, напевно, тільки кілька років тому, у вісні, коли мені снилося, що я вдома, завжди була картинка тієї донецької квартири. Навіть якщо за сценарієм сну, я вже з чоловіком, з дітьми в Києві, я бачу ті інтер'єри, ту квартиру, і розумію, що мій мозок думає, що це мій дім. Ти сумуєш, по факту. Так, я сумую. Я особливо стала сумувати тоді, коли я зрозуміла, що я більше не зможу. І, ну, точніше, зможу, але не знаю, коли я зможу приїхати у свій двір, подивитися у свої вікна, пройтися навколо своєї школи. Ось коли я втратила цю можливість, тоді я стала сумувати набагато більше. Бо я не була з тих пір, як я переїхала. Я один раз приїхала після першого курсу. На пару днів Донецьк ми взяли там кількох друзів і поїхали на Азовське узбережжя. Після того я не поверталася. І от коли почалася війна, я різко відчула, що я би хотіла повернутися, погуляти, побачити. А батьки з кимось спілкуються з Донецька досі? Так, є в них друзі. Моя хрещена, вона максимально проукраїнська, і їй вкрай важко жити в Донецьку, маючи українську позицію, і вона, ризикуючи там своїм життям, наприклад, на День Незалежності, шле нам привітання на фоні прапора, сама одягнена в синьо-жовті кольори і вітає нас зі святом, тому що її чоловік нещодавно помер, кілька років тому, і помираючи, він сказав, що він дуже любить Україну, і він просить дружину продовжувати любити Україну. І це емоційно важко. Але є друзі, яких мої батьки, ну, скоріше, мама більше спілкується. Мама любить, знаєш, як рідних, бо вони теж разом майже виросли. Ну, не виросли, але та мама переїхала 20 років. З 20, наступні 20 років вони жили в сусідніх під'їздах. І ці люди налаштовані проти України. І кожна розмова закінчується скандалом, тому що мама кожного разу намагається, вони починають розмову зі слів: так, давай не будемо про це, так, да? Ми не будемо про політику, а закінчуємо тим, що більше тобі ніколи не зателефоную. І так кожного разу. Я не спілкуюся ні з ким, хто там залишився, бо, ну, для мене це такі базові цінності, які в нас не сходяться, нам немає про що розмовляти. Ти в дитинстві якою була дівчинкою? Це принцеса? Це пацанка? Ну, я не можу сказати, що прям... Ну, був період такий, коли точно вважала себе пацанкою, коли я грала в футбол з пацанами, одягалася по-пацанячому і там сукні не носила. Але, в принципі, я була дуже тихою, такою скромною. Я була дуже орієнтована на навчання, у мене був комплекс відмінниці, дуже боялася, що мене насварять за погані оцінки. Я фокусувалася... Ти для батьків вчилася? Так. Вчилася для батьків. І коли я батькам про це казала, вони мені казали: це ти зараз для нас вчишся, а потім нам подякуєш. Ну, і звісно, подякувала? Так, звісно, потім подякувала. Вже коли в університеті навчалася, тому що все одно ці знання базові, вони залишаються з тобою. Не хочу так само навчати своїх дітей, обов'язково дотримуватися цього еталонного. Коли приходиш і кажеш, у мене там 11 з географії. Чому не 12? Тато, 11 з географії. Це я і географія, розумієш? А так було у тебе? Так, так було, так було. Але все одно я їм вдячна за це, тому що вони прищепили мені любов до наук. Це любов? Ти кажеш, прищепили мені любов до наук. А це справді любов?
Чи це звичка? І це, коли ти сидиш, образно кажучи, в клітці, ти не знаєш, як там. І тобі здається, що ну так, це нормально, це зона комфорту. Я розумію твоє питання, так. Тобто не можна сказати, що я прямо обожнювала там хімію, географію. І скоріше я просто почуваюся комфортніше через те, що у мене розвинені якісь там аналітичні навички. Це допомагає мені в роботі, там, угу. побуті, в спілкуванні. Але в цілому це не є вкрай необхідне. Ну, тобто ти просто можеш у розмові з кимось довести, що ти розумніше. Uh-huh. Але від цього життя якіснішим не стає. Uh-huh. Тому я ж кажу, що я дітей до цього не хочу привчати. Я хочу, щоб вони вибрали там певний перелік предметів, до яких у них є хист, горить душа. От вони хочуть це вивчати. Якщо не йде математика, то хай вона не йде. Ну, не всім вона має йти. Так. У мене такого вибору не було, у мене все мало йти. Все а добре, а яке було відчуття, коли, от кажеш, чому не 12? Ти пам'ятаєш, коли ти отримала там першу свою двійку? У мене не було двійок. Ну, тобто це була паніка? Для мене десятка паніка, це була двійка. Десятка це була двійка? Ну, як двійка, mm-hmm. бо це було чому не 12. Mm-hmm. У мене ніколи не було. Ні, можливо, колись були низькі оцінки, але я їх просто не пам'ятаю. Ну, було... Неприємно. Не можу сказати, що я прям дуже ображалася. Це було ну, паніка так... була, знаєш, от якщо ти розуміла, от зараз поставлять мені 10, а не так, 11. Так, було. Це комплекс відмінниці, так, звісно, mm-hmm. було. Я дуже боялася отримувати не ті оцінки, тому що я, батьки потім будуть не так мною задоволені. Причому вони не сильно мене сварили. Просто ось саме те, що чому не 12, я ж більше не таткова, а найкраща mm-hmm. дівчинка. Хоча тато насправді не так ставився, це скоріше моє от було. Відображення цього. Він би там і 9 запитав, би, чому 9, і все. Mm-hmm. Тобто йому цікаво, чому 9, чому 10, чому не 12. Яка б оцінка не була, він запитав би, чому 7, чому 5. Але така паніка легка була, і коли мені про це казали вчителі, а вчителі ж теж люблять вийти за рамки своїх так. обов'язків mm-hmm. і розказати, що це ти для батьків зараз робиш, ти боїшся, що тебе насварять, то я думала, куди ти лізеш? Це я хочу вивчитися. Mm-hmm. І це була, до речі, вчителька з української мови. Це я хочу знати українську мову, а не моя мама хоче. Іноземної української. Іноземної mm-hmm. української мови. Тобі говорили, і як часто говорили, що ти красива? Ну так, да, говорили. Тато постійно це казав. От як, наскільки це важливо, щоб тато дівчинці це говорив? Дуже важливо. Для мене тато найближча людина у Всесвіті. Саме завдяки тому, що він завжди був моєю такою підтримкою, мотивацією, другом. Він приймав різні мої сторони. Він там випадково колись побачив, що я курю з друзями, коли в школі навчалася. Він так. сказав про це мамі. І ось саме те, що я розуміла. Тобто ось наслідок, який був, що я побачила розчарування в очах тата, воно було для мене більш важливим, ніж, наприклад, мама, яка посварила б мене за те, що я курю. І я кинула після цього курити. Mm-hmm. Бо я дуже не хотіла, аби тато далі сумував через те, що я не виправдовую його сподівань. Але він реально постійно мене підтримував. Коли я навчалася в університеті, тато купував мені косметику, купував мені сукні, взуття. Нічого тобто собі. Максимально мене намагався зробити такою, дати мені все, чого я можу потребувати як дівчинка. Я йому за це дуже вдячна, тому що він подарував мені впевненість в тому, що у мене завжди буде поруч людина, яка буде мене ось так на ручках носити. А можна порівняти, наприклад, от, твої стосунки не тільки з Тимуром, але ж були ще й до Тимура стосунки. От хлопців з татом, вони схожі по характерах чи ні? Ну, Тимур схожий ось цією турботою, Тимур вміє турбуватися, і абсолютним спокоєм. У мене тата неможливо вивести стану рівноваги, в нього він завжди в дзені, він такий, ну окей, щоб не сталося, ну окей. І Тимур теж такий, він в абсолютному дзені, в нього все добре. І ну, якщо вже щось сталося, то треба працювати з наслідками і думати, як їх розрулити. І в цьому вони реально схожі. Вони не схожі зовні, багато чому відрізняються, але я розумію, що для мене ось це було найважливішим, що поруч був спокійний, впевнений у завтрашньому дні чоловік, який буде мене носити на руках. Слава плюс! Давай я тобі зроблю цю хіпстерську каву на кокосовому молоці. Давай, я, правда, не люблю кокос, ладно, хай буде. Які зараз виплати на дітей, яких усиновляють? Дивись. Окей. Почекаємо. Такі ж, як коли ти народив дитину. Ти оформлюєш виплати, отримуєш цю 41 200, яка розбивається, я ще не знаю, до речі, як розбивається. Угу. Чи на 3 роки, чи якось вони швидше виплачують. Ну, чекай, ну у вас же ж Марсель, дякую. Так. А цукор? Чи цукор? Ну, а ви цукор не їсте? Ну, у мене є трошечки.
тростняковий чи тростинний, як правильно? Тобто кокосове молоко і тростинний цукор? Будь ласка, дуже смачний. Ну, ми не їмо цукор, якось так складається. Марсель же ж третя дитина? Так, тобто, третя. Тобто за третю дитину ж більше виплатили? Здається, 2100 гривень. Я не знаю, бо я ще не отримувала, але сім'я багатодітна, за багатодітність отримує 2100 гривень за третю і кожну наступну дитину. Нас їх троє, тому маємо отримувати до 6 років Марселя по 2100 гривень на місяць. 2100 гривень на дитину ти отримаєш? Ще не отримую. Але, окей, ти будеш отримувати. Угу. Які ще є пільги у батьків, які усиновили дитину? Ніяких. І це ж не стосується усиновлення, це просто кількість дітей. Якщо це перша усиновлена дитина, в тебе ніяких пільг немає, ти тільки... Це твоя дитина, ніби ти народив. Ти отримуєш виплати, як при народженні дитини. Коли дитинка народжується, мама може піти в соцзахист і отримати виплату до 3 років, ці 860 гривень. Цю ж суму отримують і усиновлювачі, незалежно від віку. Якщо до 18, вони цю суму отримують. І все. Тобто, у тебе з'явилася дитина, держава тобі, як мамі і татку, в яких з'явилася дитина, дає ці 42 тисячі, розтягуючи їх. А далі, в залежності від кількості. Якщо ви багатодітна, то у вас, як у всіх багатодітних, є право отримати 2100 гривень. Mm-hmm. Кажуть, ще є знижка на комунальні послуги. Як її оформити, ми не знаємо. Mm-hmm. Нам ще не пояснили. І ми зрозуміли, що це не дуже легко, і ми поки не можемо цього зробити, тому ми і не переймалися. Але це теж через багатодітність. Саме по собі усиновлення ніяких пільг не дає. Але воно відрізняється від опікунства. Так. Опікун має набагато більше пільг. Так, опікун це отримує... справедливо? Щось по типу заробітної плати отримує опікун. І при цьому він не настільки несе відповідальність, не несе. Як усиновлювач. Це державна дитина все ще залишається, бо вона... Умовно кажучи, що опікун – це людина, яка допомагає державі дбати про дитину. Забирає її на себе, і держава з спису дитячого будинку не виділяє фінансування дитячому будинку, а виділяє фінансування цій сім'ї. Угу. Тобто, і таким чином дитині стає краще, бо вона живе не в закладі, а в сім'ї. Усиновлювач – це той, хто вже бере дитину до себе. І це його дитина. Опікун не може зробити дитині своє прізвище, а усиновлювач може. Не може, нічого не може. Так, угу. Нічого не може. Прізвище не міняється, дитина зі своєю історією, в неї є відповідальний дорослий, який може, наприклад, потім вийти із місць позбавлення волі, вийти із закладів лікувальних, передумати. Якщо там, наприклад, маму ще не позбавили, вона може, все ж таки, я хочу жити з цією дитиною. Mm-hmm. Або, в принципі, ситуація може бути така, що у мами відібрала дитину проти її волі. Так. Може, бідність. І мама потім стане на ноги і зможе все ж таки довести і забрати дитину. То усиновлюючи все, ти забираєш і тобі каже, дякую, але на цьому все. Mm-hmm. То, звісно, і саме через це і народжуються схеми. Бо конструкція в цілому правильна. Є люди, які... не готові забирати повністю відповідальність на себе, але вони готові тимчасово допомогти державі. Опікунство передбачає тимчасовість, що на деякий час, поки держава або не відновила зв'язок між дитиною і біологічними батьками, або не знайшла нову сім'ю, ця сім'я допомагає дитині пережити горе. Слава плюс! Щоб ти не перенесла і не перенесеш ніколи зі свого виховання у виховання своїх дітей? Методи виховання такі радянські, коли карали, наприклад, за те, що ти там не так написав літеру А. Ну, щось таке. Uh-huh. Я пам'ятаю своє обурення, несправедливість, тому що я ж не спеціально її неправильно пишу, а я ще не навчилася її писати. А як тебе карали? Мама у мене дуже консервативна. Дуже консервативна, і в неї такий голос виховний, і фізичне покарання застосовувалося у нас в сім'ї. І ось цього я ніколи не перенесу на своїх дітей, бо я скільки була маленькою, росла, і я для себе казала, що в мене буде, коли батьки кажуть, буду свої діти, зрозумієш, от я, будуть мої діти, я так ніколи не робитиму. Тому що я в той момент розуміла, що це несправедливо і це не допомагає. Одна справа – карати дитину, коли вона на зло щось робить спеціально. Ну, хоча, знаючи, що це неправильно. Хоча я все одно проти фізичного покарання в будь-якому разі. А інша справа, коли там дитина не може опанувати щось, або, коротше, це точно не на зло, а це просто така особливість там характеру, наприклад. Чи там погано прибрала, ну це взагалі. Угу. Я з тих пір ненавиджу прибирати, але прибираю. Ось цього я точно не хочу переносити в свою сім'ю, на своїх дітей. Це для мене табу, навіть... Я колись з психотерапевтом розбиралася, і коли я пірнула назад свої спогади про свій переляк в дитинстві, коли мама кричить,
Це в мене в горлі засіло, і потім, коли я намагалася на дітей накричати через небезпеку, машина їхала, я не могла. Фізично кілька місяців не могла кричати. Настільки я згадала, як мені було важко це переносити. А ти з мамою це проговорила? Так, да, з мамою проговорила, говорили. І я розумію, чому вона так чиняла. В неї не було іншого прикладу. Тоді всі навколо так робили, її так виховували. Вона просто не знала, що треба по-іншому. Зараз вона вже тисячі разів вибачалася, плакала. І я розумію. І насправді, якщо подивитися, наприклад, на ту базу знань, яку вона мала про виховання, те, що вона мені дала, то вона стрибнула просто над своєю головою тисячу разів. Я їй дуже вдячна. У мене немає на неї образ, але все одно ось це треба було пропрацювати, що моя внутрішня дитина не погоджується. І найкраще, що можна зробити, це просто зробити висновки і не нести цю модель виховання далі. Назви, будь ласка, давай так, топ-3, що ти все ж перенесла зі свого виховання у своє виховання? Ми постійно жартували в сім'ї, у нас почуття гумору було на першому місці, і я це дуже добре пам'ятала, і такі стьоби були, підколи одне одного, і це ми теж переносимо. Але дуже м'яко, тому що Мія в нас дуже дівчина чутлива, і вона не завжди розуміє гумор, тому тут треба якось обходити стороною. Але з чоловіком ми точно жартуємо, і це дуже класно. Потім я переношу взаємопідтримку моїх батьків, тому що я бачила вкрай важкі ситуації в їхньому житті. Я бачила, як вони доходили майже до розлучення. Я бачила, як мама проживала з татом його падіння там, на дні фінансовому. І це для мене було прикладом того, що сім'я може пережити різне. Сім'я – це не тільки, коли у вас все добре і ви одне одного любите. Сім'я – це інколи випробування, і його треба проживати. Ну, це кохання чи звичка? Це кохання, бо це велика робота над собою. Переступати і потім ніколи не згадувати і не казати, що я ж була з тобою ось ці там кілька років, коли було важко. Мама тоді ставилася до цього з розумінням, що зараз важко і треба це пережити. І вона ніколи не транслювала це мені. Тобто я просто це бачила зі сторони, але я ніколи не чула від мами, що тато щось робить не так і що мамі дуже важко. А я зараз розумію, наскільки їй було важко, коли вона тягнула сім'ю на собі у ті важкі часи. І третє – це те, що батьки завжди мене оберігали від своїх якихось там сварок і так далі. Вони ніколи при мені не сварилися. І я лише потім, коли виросла, з їхніх слів знала, що там вони в ці моменти розбиралися, сварилися, але чекала. Тобто уяви собі, ти хочеш накричати на людину, так, висказати все, що думаєш, а ти чекаєш, поки дитина засне. І сидиш. А може в цьому і плюс, тому що ти в цей час можеш подумати, так, і ти вже не сильно хочеш кричати. І потім у вас конструктивний діалог, так, а не крик, бо ти не можеш кричати. Квартира маленька, дитина прокинеться. І я за це їм дуже вдячна, тому що я розумію, що я тоді в своєму віці не була б здатна зрозуміти, що це їхня сварка, а не моя. І я цього не бачила, і мені було... Тобто я жила в такому коконі, де у мене все ідеально. І потім, коли я дізналася, що батьки хочуть розлучитися, я була в шоці. Ну от, до речі, а це плюс? От знаєш, коли ти начебто живеш в ідеальному коконі, в тепличних умовах, і тут твій світ починає руйнуватися. Через те, що батьки, виявляється, вони сваряться, виявляється, що вони хочуть розлучитися. Це окей, в твоїх батьків вистачило мудрості, так, там, зберегти стосунки. А буває ж зовсім інакше. І травми набагато більше у дітей. Я думаю, що років до 10 точно треба берегти дитину від цього. Просто через те, що дитина сприймає все через себе. Діти дуже егоцентричні, і вони ніколи не зрозуміють, що це сварка мами і тата, як чоловіка і дружини. Вони будуть думати, що це вони винні. Так, це я винна, чи я винен в тому, що зараз мої батьки сваряться. Це я щось не так зробив, а точно мама сказала шапку одягати взимку, я не одягав, через це вони зараз сваряться. І так всі діти думають, всі. Тому дітей треба берегти. Коли вже, якщо батьки доходять до того, що далі жити не можна разом, ну, це в будь-якому разі травмує. Просто до цього травмувало мікротравмами, а потім раз і все. Все рухнуло, сім'я не пережила там якогось етапу. Треба з психологом все вирішувати. Зараз сучасні люди мають, дякуючи Богу, доступ до психології, до психологів. І в мене багато і клієнтів, які розлучаються, і вони йдуть до психолога, і психолог пояснює, не пояснює, а пояснює батькам, як донести до дитини, що сталося. Як пояснити, що залишається мама, залишається тато, не залишається чоловік і дружина, які живуть разом. Це, звісно, травматичний досвід. Однозначно. В будь-якому разі. Так. Але якщо спробувати донести його конструктивно,
мінімізувати травму, то я думаю, що згодом дитина зрозуміє це все. В 16 років, коли ти переїхала до Києва, ти подорослішала? Ні, я точно ще була дитиною в 16 років. Я жила якийсь час сама з бабусею. Угу. Мої батьки залишилися вдома завершувати справи, там продавати квартиру і так далі. І ось це був вкрай важкий досвід. У мене була бабуся, яка не має емпатичних якихось якостей. Вона не була готова до того, що мені вже 16, а не 10. Угу. І мені було з нею дуже важко. Так, так. Угу. Мені не можна було і губи фарбувати, навіть просто якимось блідим кольором, і на вулицю вийти після 6 вечора. Це після того, що тато купував косметику. Так, так. А тут нічого цього не можна. І угу. додому дзвонити мені теж не можна було жалітися, і мені було дуже важко. Батьки в результаті переїхали раніше і втратили багато, бо вони чекали, поки добудується стадіон. Угу. Вікторія, як там правильно він називається, я вже навіть забула. Який саме? Там стадіон, і біля стадіону комплекс, який будував Рінат Ахметов, там готель, ресторан так. і так далі. Здається, Вікторія він називається. Там, де ось ця арена, Донбас-арена, так. там поруч цей комплекс. Може, і не Вікторія, неважливо, Донбас-арена. Так. Воно ж тоді тільки будувалося, бо там був такий старенький стадіон, і все занедбано було. І батьки чекали, коли добудується, ми будемо жити не просто в центрі, а прям пішки 10 хвилин від такої класної місцевості. Не дочекалися, бо я ридала, страждала, кажу, я тут не можу з цією жінкою знайти спільну мову. Вони переїхали, мені було важко. Чи подорослішала я? Ні. Чи отримала я додаткову травму? Так. Ну, в принципі, мені було важко переїхати одна, нове місто. Хоча я часто бувала в Києві, я знала, що я сюди переїду, я приїжджала до бабусі, я в дитинстві тут проводила, прям там рік-два могла тут прожити, інколи приїжджаючи назад в Донецьк. І все одно було край важко. Друзів нема. А скажи, але коли тоді ти подорослішала? Я думаю, в який момент? Ти пам'ятаєш це? Я думаю, що вже коли стала самостійно заробляти і жити... Це в 24? Ну, не 24. Я закінчила університет і одразу... Я в університеті працювала, але після університету я знайшла роботу, яка повністю мене забезпечувала. Угу. І ось тоді ще якийсь етап я не подорослішала, бо у мене було гроші сипляться, угу. витрачай, туфлі купуй. А вже трошки пізніше, напевно, я подорослішала з першою кризою, коли я втратила всі свої гроші. А ось це небажання у когось щось просити і повертатися до батьків було. І мені доводилося починати все наново. Там, більше працювати, міритися з тим, що ну, не буде в мене зараз машини, вона, можливо, з'явиться там за 3-4 роки. А це тобі скільки було? Ну, це мені було вже 25 років. Угу. І от тоді я точно подорослішала. Бо до цього часу я була дитиною, яка вже з'їхала від батьків, вже жила самостійно, вже повністю себе забезпечила, батькам допомагала, але в голові ще був такий вітерець. Я ще така легка була. А зараз ти наскільки себе почуваєш? Ну, десь на 25. От як там подорослішала, там і зупинилася. Угу. Я не відчуваю, що мені набагато більше, ніж 25. Але ти вчилася на юриста. Так. На юриста вчаться зазвичай діти... Називаємо це так, діти-мажори, діти, у яких є гроші. Ти була золотою молоддю? Та ні, ти що? Ні, яка золота молодь? У мене таке бідне дитинство було, яке я згадую. І, ну, не прям, я розумію, що жили ще гірше, але, наприклад, у мене були одні джинси на 2 роки. І угу. це не просто одні джинси і ще купа одягу. Ні, в принципі, одні джинси. А угу. пральної машинки не було, тому коли ти їх переш руками, чекаєш, поки вони висохнуть, ти не можеш вийти з дому. Тому переш ти в п'ятницю, бо тобі в понеділок так. знову в школу. Ти чекаєш, поки джинси висохнуть, бо у тебе немає іншого одягу. І було, звісно, що важко, але я не знала, що буває по-іншому. Мені здавалося це нормальним. І я, до речі, за що вдячна Донецьку, там ніколи не було зневажливого ставлення до тих, хто не вміє, хто не має грошей. І там не було середнього прошарку, люди були або бідні, або так. багаті. І ми дружили. У мене, до речі, було відчуття, що от ти приїжджаєш до Донецьк, у всіх є гроші. Ні, далеко не у всіх. Ну, шахтарі, які отримали хорошу зарплату, там окей, з певною відстрочкою, так, але вони отримували хорошу зарплату. І в принципі, чи це таке відчуття у мене було? Таке відчуття. 50 на 50. У нас в класі десь 50% це люди були з забезпечених родин, там чиї діти їздили з водіями до школи, угу. які там тричі на рік їздили в Європу на відпочинок, які одягалися. Там далеко не так, як ми, не на ринках одягалися. А інші 50% це були там син прибиральниці, яка одна виховує свою дитину. А було от ця заздрість?
Ні, до от не тих, було. У кого були гроші. Не було заздрості, тому що це було, ну, просто так є. Є люди, яким більше пощастило, є, яким менше пощастило. Ну, ти це розуміло, тому що я теж жив в бідному дитинстві, так, але в мене теж був там мені друг з баблом, знаєш? Так, мені дуже хотілося всього цього. І, звісно, що ми дружили, тому у всіх були друзі з баблом. Так. Але було дуже класно. Але я класно... трошки, ти знаєш, я заздрив йому в якийсь момент. Напевно. Що він міг 100 баксів воно... взяти, піти купити собі хотілося якісь речі. Таке. Це, знаєш, як біла заздрість. Тобто я не заздрила, чому у нього це несправедливо. Але я думала, що я теж так хочу. Але якоїсь негативної думки про цю людину у мене не було, що вона або він не заслуговує цього. Ну, пощастило більше. Угу. Класно було те, що вони ніколи не жаліли. Тобто, якщо купувалося, там всі тоді пішли в Макдональдс. Макдональдс відкрився. Так. І кого були гроші, купили всім іншим, по тому бургеру, і всі щасливі. Тому в нас якось було так, що це... багатство розповсюджувалося на всіх. Тобто ми не були якимись зайвими, ідіть звідси, у вас немає грошей. Так, але чекай, ну дивися, юридичний факультет, ти дівчинка, яка сама поступила, так. Завдяки своїм знанням, але більшість там явно не самі поступили. Дивись, я ж навчалася не в Шевченка, я навчалася в Міжнародному Соломонову університеті. Там поскромніше було. Там поскромніше, і там був тільки контракт. Бюджету там не було, бо це ж Соломонів університет, там люди заробляють. Хоча там колись був бюджет, потім зрозуміли, що треба заробляти. І оплата тоді була посильна, це було 660 гривень на місяць. Це був 2004-2009 рік, останній рік тільки був дорожчий. І плюс була знижка, якщо ти відмінник, тобі знижка 10%. Це було 600 гривень. В принципі, це була посильна сума, бо я, наприклад, з другого курсу працювала і заробляла 800. Тобто я вже могла покрити витрати на своє навчання. Угу. Це не було вкрай важко. А ким ти працювала? Юристом. Тобто ти прям... Ну, я працювала і юристом, і там різноробочим. Я працювала продавцем в магазині. Я працювала, коли запустили УЦОЯО, Український центр оцінювання якості освіти, перші ці ЗНО. Це тестове ЗНО, вже не пам'ятаю, який це мій курс був. Ми обробляли ці протоколи, і коли там комп'ютер не розумів, що людина написала в анкеті, ми за комп'ютер вирішували. Mm-hmm. То це він тут галочку поставив чи там. І це була робота на дві зміни, з 6 ранку до 12 ночі, 2 місяці влітку. Працювала перекладачем. Багато чого робила. Ну, тобто, де гроші були, там я заявлялася, бо мені потрібні були гроші. А юристом я працювала для досвіду з другого курсу. Наприкінці другого курсу почала, і з третього вже стабільно, постійно працювала юристом. От ти, дівчинка з бідної родини, знову ж таки, роблю зараз паралель з собою. Я пам'ятаю, коли я в Києві заробив перші гроші, я витратив їх на пачку соку. Тому що в мене не було в дитинстві соку, а всі пили з пачок це сік, і мені здавалося це супер по-багатому. І купив супер дорогу собі ковбасу докторську. На що ти витратила перші такі нормальні гроші? Тому що для мене зарплата тоді була $300 в 2005 році в Києві, і я думав, що я... Да. Життя отримало новий вектор. Я перші свої гроші заробила, аби поїхати на відпочинок. Угу. Бо куди? Я закінчувала якраз на Азовське узбережжя. Це був перший курс, ми закінчували так. Перший курс, і мій тато підійшов і каже, а ти збираєшся відпочивати? Літо буде, канікул? Я кажу, так, збираюся. Він, а ти збираєшся щось робити, аби поїхати на відпочинок? Тато почав мені натякати, що треба, якщо хочеш витратити, треба заробити. Я окей, він каже, треба пошукати роботу. Мама тоді працювала чи то бухгалтером, чи може якась тоді ще інша робота була на підприємстві, яке займається, там кілька магазинів було, які продавали сумки, парасольки і так далі. Угу. Каже, йди на літо, є потреба, продавай. Так, незвичний поворот від тата. Але я пішла працювати, я пропрацювала 2 місяці з самого ранку. Тоді, до речі, такий потік був людей. Це був Метроград і Глобус просто. Mm-hmm. Я схудла кілограмів на 10, просто тому, що я не встигала поїсти. Люди постійно ходили, купували. І мені здалося, що я просто отримала якийсь доступ до нескінченого джерела бабліща. Mm-hmm. Я поїхала на відпочинок. На відпочинку нічого не купувала, бо я хотіла купити собі телефон. І я приїхала і купила собі телефон. Там їла мівіну з сосиски. Як зараз пам'ятаю, в мене була сосиска, я ділила її навпіл. І друзі на мене дивляться, ну ти що, ненормально, що тебе ж гроші є? Ну пішли гуляють, там, тусуватися. Ні, почекайте, я хочу купити Siemens, якийсь там був, пам'ятаєш, що він був Siemens. І я повернулася з відпустки і купила собі телефон. А веганство? Ти ж вегетарянка чи веган? Ну, у мене немає сталого такого. У мене буває таке, що я веган, потім я вегетаріанка, потім пролетів якийсь сендвіч з розбіфом. Тобто це не етичне. Окей, а це коли це в тебе з'явилося?
оце бажання, ну окей, частково відмовитись від м'яса. Я ще все. З батьками жила. Це означає, я переїхала від батьків 25 років, і ще коли з ними жила, я раптово відмовилася від м'яса. Чому? Це просто так? Чи тобі стало шкода тварин? Чесно, я вже не пам'ятаю, що саме стало. Аргументувала я це тим, що мені важко їсти м'ясо. Я їм, я себе погано почуваю, я дбаю про себе. Але мені здається, що це були якісь такі етичні переконання. Не те, щоб мені було прям дуже шкода тваринок, але щось таке було, що це для мене неприродньо. Що я не хочу це їсти. По-перше, в принципі, неприродньо, бо це жива істота і її вбивають. А по-друге, як зараз м'ясо потрапляє на прилавки, чим пічкають тварин до цього, і це, напевно, не дуже корисно для здоров'я, це може бути шкідливим. І ось це така каша в голові була. І я вирішила, що якщо так багато якихось моментів впливають на це, я хочу відмовитися від м'яса. Mm-hmm. Я потім до нього поверталася. Мама була дуже щаслива, така, боже, бо мамі здавалося, що всі мої проблеми в житті – це виключно через те, що котлетки немає в раціоні. Я поверталася до м'яса, потім знову відмовлялася, і тепер воно в моєму житті є, але так, періодично, і я все більше підходжу до того, що я все ж таки хочу від нього відмовитися саме з етичних переконань. Тобто я вже починаю думати, нарешті, 13 років пройшло, ну не 13, там 10, про тварин. Я думаю про тварин, про те, що я не хочу їх їсти, я можу їх не їсти. А діти? Мія не їсть з народження. І я ніколи не наполягала, вона не їсть взагалі. Вона навіть запах м'яса дуже погано переносить. Пацани їдять. Їдять, їм подобається, я їх не відмовляю. Тобто я їм не нав'язую. Вони навіть, якщо запитати у Маркусі, чи знає він там, чи їсть мама м'ясо, чи ні, він скаже їсть, ну він же їсть. Угу. Вони про це не думають. Тобто я, в мене не було сталої позиції, що це шкодить дітям. Я вирішила, що дитячий організм, він найкраще знає. Якщо його ще не псувати різними там, цукровими додатками і так далі, а просто давати їжу, і от якщо хоче, хай їсть. От Мія, наприклад, рибу і м'ясо не їсть категорично. Ну, яйця їсть? Яйця, ну, як їсть? Мія взагалі погано їсть. Але їсть, да. Ну, тобто, якісь там мама формі, заговорила. Да, якісь там формі вона може інколи з'їсти. Ну, прям так сказати, що вона може омлет на сніданок поїсти, то ні. Але в неї немає хоча б такого фі, як на м'ясо. Вона дивиться на м'ясо, їй прям погано стає. Слава плюс! На практиці, ти вже у цьому спец. Все ж, що важче, опікунство чи усиновлювання? Для дорослих. Ти знаєш, немає різниці насправді. Бо по факту дитина живе у тебе в сім'ї. Здебільшого на опікунство йдуть задля того, щоб швидше отримати дитину додому. Бо опікуни не чекають рішення суду. Вони познайомилися з дитиною, кажуть, нам підходить, і забирають дитину там буквально тиждень іде на оформлення документів. А вони також мають пройти всі ці курси? Так, курси проходять, так, обов'язково, так. І отримують статус. В принципі, шлях до отримання статусу абсолютно однаковий. Курси однакові відрізняються там десь на одну лекцію, здається. Все одно і те ж. Пакет документів майже ідентичний, і далі отримують різні статуси. Кандидат в усиновлювачі, кандидат в опікуни. Опікун забирає дитину одразу після знайомства. І далі вони чекають, коли соцслужба позбавить або батьківських прав, або якимось чином іншим вирішить ситуацію з дитиною її статусом, надасть статус під усиновлення, і опікуни зможуть усиновити. Зазвичай робиться так, якщо у опікуна правильні цілі відносно дитини, то це робиться так. Мало хто в нас не розвинене саме опікунство в класичному його розумінні, коли ти тимчасово допомагаєш дитині. Наприклад, в країнах європейських або в Америці, там дійсно опікуни, у них там інша назва, але це родина, яка як готель для дітей. Тобто вони приймають когось на місяць, когось на рік, але вони приймають тимчасово. Вони не мама і тато, вони люди, які допомагають дитині прожити цей етап, поки держава шукає їх, її постійну сім'ю. То в нас це такий... Ось це так трошки важко, мені здається, морально. Морально для дитини також. Важко, але все одно це краще, ніж жити в закладі. Бо в закладі діти виживають. А так вони хоча б живуть в сім'ї. Не всі сім'ї однакові, однаково прекрасні, добрі і так далі, але це краще, ніж заклад. От скажи мені, до речі, от за твоєю інформацією, який відсоток сімей справді хороші для усиновлених дітей? Ну, всі, з ким я спілкуюся, це всі люди, які свідомо прийшли в усиновлення. Я розумію, що є не дуже адекватні. Я розумію, що є історія з розусиновленням, коли повертають дітей. Я про це чула. Я їх особисто не знаю. Але ну, ми розуміємо, люди бувають різні. Так. Всі, з ким я спілкувалася, це люди, які ще вигризали у держави свою дитину. Хтось місяцями, хтось роками, хтось судиться по 2 роки весь цей час дитина в дитячому будинку. Ситуації різні бувають. От Тимур сказав в інтерв'ю, на дітях заробляють колосальне бабло. Так.
Скільки разів ви пошкодували про те, що цю тему підняли? Тому що тема про 50 тисяч євро за дитину, вона стала дуже широко відомою після інтерв'ю Тимура. Я не можу сказати, що ми прямо пошкодували, тому що все одно це треба ламати. А ламати це можна тільки надавши розголос. Чому ця проблема не вирішується? Тому що людей в усиновленні 0,01%. Порівняно з населенням України. Всі інші взагалі просто не знають, що там відбувається. Їм ну, або бояться. Ти розумієш, от бояться, розумієш, що є схеми. Ти не можеш просто пройти курси, отримати сертифікат і одразу усиновити дитину. Тому що, виявляється, дітей немає, хоча вони там повний дитячий будинок, так, або інтернат. І ти не всі готові вигризати, як ти кажеш, там по 2-3 роки дитини. Люди впадають у вічі, коли вони чекають так довго. Вони втрачають ось цей запал, який в них був. Це дійсно є. Ну так, вибач, вони можуть, от Тимур розказував, так, про 50 тисяч євро. Так за 50 тисяч євро можна вже і сурогатне материнство влаштувати. Так, люди йдуть в усиновлення навіщо? Аби врятувати життя, допомогти. Допомогти дитині, яка цього потребує. Виявляється, за цей квиток ще дуже часто треба заплатити. Це не означає, що завжди треба платити. Ми не платили. Багато людей, яких я знаю, теж не платили. Mm-hmm. Але всі вони стикнулися з тим, що свою дитину ще треба знайти. І проблема в тому, що діти в закладах без статусу. Реально дітей на усиновлення мало. Це не міф, так і є. Але дітей в закладах багато. І чому не робиться так, аби діти швидше отримували статус? Це питання риторичне. Чи пошкодували ми? Бували моменти, коли це створювало нам незручності, однозначно. Але все одно, якщо поставити на ваги ці незручності і те, до чого може призвести розголос, те, що люди почали про це задумуватися, те, що люди почали про це говорити, те, що суспільство зацікавилося і вже, можливо, буде більше тиснути на можновладців, аби реалізувати реформу. Бо реформа має бути реалізована. Нас не приймуть Європейський Союз до тих пір, поки ми не ліквідуємо дитячі будинки. І поки наші діти не будуть захищені так само, як діти в європейських країнах. А це повністю ігнорується. Не на часі, або ще щось. Або всі на цьому заробляють, і вони навпаки, люди, які на цьому заробляють, відчувають, що скоро прийде кінець. Прикриється ця лавка, і треба швидко заробляти якомога більше. Слава плюс! Люди з комплексом відмінника, вони не вміють зазвичай відпочивати. Ти вмієш відпочивати? Я зараз цьому вчуся. Тільки я зараз. Працюю постійно над цим. Ну, давно вже я цьому вчуся. По-перше, приймати себе тоді, коли ти не відмінниця, що ти можеш, маєш право бути десь і на двічку, десь на трічку. Не треба від себе нічого вимагати, окрім як просто насолоджуватися життям. Вчуся відпочивати. І да, я розумію, про що ти, що коли ти сидиш на дивані, нічого не робиш, ти починаєш переживати, що зараз, о божечки, ти ж нічого не робиш так. Корисного в житті. Так. Зараз я вчуся нічого не робити. Я на свій день народження поїхала на 5-денний мовчазний ретрит на Віпасану, 5 днів мовчала. Але нічого не робила. Ну, як нічого не робила? Там були медитації, практики, йога. Але це якраз... Ну, тебе, знаєш, це всередині з'їдало, що як я відпочиваю? Ні, той момент я кайфувала. І по закінченні 5-денного ретриту, єдине, про що я думала, мені не вистачає ще 5 днів. От саме повністю пірнути в це, релакснути і повернутися в соціум. Зараз я вже вчуся. Але там ще роки 3-4 тому у мене, звісно, це було. Коли я в декрет пішла, о божечки, я ж нічого не роблю. Я ж не корисна суспільству, чоловік потім передумає зі мною жити, бо я вже не та, кого він покохав. Все це в моїй голові було, як і у всіх, але я з цим поступово працювала. Не було такого, що там раз, і ти свідомо став розуміти, що відпочивати – це класно. А це робота з психологами, з психотерапевтами? Так, це і психотерапія. Це робота, у мене є наставник з медитації, але вона для мене як психотерапевт, бо ми з нею розмовляємо спочатку як психотерапія. Тобто ми розбираємо ситуацію, чому ця ситуація мене так бентежить, як до цього підійти, як до цього ставитися. До медитації треба прийти. Так. І скільки разів мені пропонували, і я такий... Ну, не прийшов, да? Ну, тому що там з психологом поговорити – це одне. А для мене медитація, вона якось, от вона не зрозуміла. В чому плюс? І чим воно відрізняється від роботи просто з психологом? Дивись, коли ти працюєш з психологом, ти перекладаєш відповідальність на когось. Якась розумна людина підкаже тобі, як тобі треба і в чому твоя проблема. Бо психолог же, в принципі, не вирішує, він тобі підказує, де в тобі шукати. Так, вона там наводить питання. Так, і ти починаєш розуміти корінь зла. Медитація – це коли немає цієї людини і ти сам. Ти поринаєш в абсолютну тишу, свою тишу, і ти починаєш чути себе
І у тебе в голові є той психолог, який тобі каже: «Інна, проблема в цьому, відпусти або працюй, розслабся». І ти, в принципі, починаєш по-іншому дивитися на речі, коли у тебе просто є там 20-30 хвилин медитації на день. Ти стаєш набагато більш спокійнішим, врівноваженішим і вмієш в стресових ситуаціях зупинитися. Ось цю секундочку, коли ти робиш паузу, аби одразу не вибухати, а реагувати більш-менш об'єктивно. Я, до речі, от подивився, ми сьогодні, поки готувалися до зйомки, як ти спілкуєшся з дітьми? Ну, тому що троє дітей – це дурдом. Ну просто. Так. У мене один, 13 років, і я розумію, що це дурдом. А троє – це і ще й малих, це взагалі дурдом. І ти дуже чітко з ними спілкуєшся. Тобто, нема такого, знаєш, там, ти ведеш себе як вчителька. Ні. Але ти бачиш, що ти любиш дитину, але дуже так якось так спокійно з нею спілкуєшся. Хоча вона там виридує, ще щось. Це все медитація? Це паралельні процеси. Медитація теж допомагає не вибухати, бо це реально важко з трьома дітьми, бо вони... Та дурдом, це друзі, це дурдом не важко. Вони ж намагаються зламати твої кордони і зліпити те, що їм потрібно. Я просто розмовляю з ними як з дорослими, і в нас є там певні правила, я вимагаю їхнього виконання. Тому на них там не треба кричати, але я не сусюкаюся, я просто не вмію. А ти не вмієш сусюкатись? Ні, не вмію. У мене це не виходить. Чоловік, до речі, вміє. Я інколи на нього дивлюся, він коли бачить дітей, він з усіма комунікує, дружить, там якісь такі маленькі ігри, в ліфті їде з дитиною, він вже з нею потоваришував, там щось кулачками, чик-чик, познайомилися, і я. Залізна леді. Так, я не знаю, в мене є досвід спілкування з дітьми до 5 років, що далі з ними роблять, я не знаю. Але це безумовно допомагає. Бо просто коли ти відшукуєш цей свій, умовно кажучи, дзен, тебе не дратує увесь цей крик. Тобто ми вчимося жити в цьому хаосі. Цей хаос є, цей хаос називається «в нас ростуть вільні діти». А де їм іще бути вільними, як не вдома? А де оця межа? Вільні діти і баловані. Діти, які сіли на голову. Так, діти. Ну, ця межа, вона в кожній сім'ї своя, і її треба вишукувати. І діти постійно намагаються зламати цей кордон, який ти будуєш. Але, звісно, вона має бути, бо дітям треба далі рости в соціумі, їм треба пояснювати, що таке кордони інших людей, що ти можеш бути вільним, але не на голові у іншого, і бігати навколо когось в ресторані – це не бути вільним. Тому, звісно, що за межами квартири в них є певні обмеження, але вдома вони можуть бути вільними. Ну, вони не малюють на стінах, інколи буває, але теж є правила. Тобто не зовсім ми тут з глузду їдемо. Але якщо їм хочеться бігати, кричати, вони це роблять. На щастя, у людей, які живуть під нами, троє дітей і звукоізоляція. Тому діти можуть бігати абсолютно вільно. Нам дуже пощастило з сусідами. Коли ти дізнаєшся, що хтось з твоїх дітей курить, що ти зробиш? Ми про це вже говорили. Не тільки курить, якщо прийде і скаже, що нетрадиційної сексуальної орієнтації, або там хоче кудись поїхати в ліс, жити в лісі. Ми будемо намагатися прийняти вибір дитини, дивлячись, який ще вік, тобто, якщо, звісно, це вік 13 років, не ок курити. Бо в своєму досвіду я пам'ятаю, що в нас були в класі діти, які не курили, виключно через те, що в них вдома ніхто не курив. І вони так і казали: «У мене в сім'ї ніхто не курить, чому я маю курити?» Для мене це було так дивно, чому? Бо 28 інших твоїх однокласників курить, а ти чого ні? Але я це запам'ятала, і я зрозуміла, що якщо вдома подається приклад, що це не ок, то є більше шансів того, що дитина омине це. Ну, але чекай, але все одно там... Щось може статися. Ти матюкаєшся. Там, так, там, Тимур десь матюкнувся, або там, вони побачили, що хтось з близьких курить. Так, і для них це стає, ну, це ок. От в мене малий, там, я не курю, але він каже: «Я хочу попробувати покурити і зрозуміти, що це». І я кажу: «Окей, на, пробуй, але по-справжньому. Сподобається, ти будеш потім сам заробляти на це гроші, тому що це дорого, я не буду тобі купувати це, але якщо сподобається, будь ласка». І він прям покурив при мені і сказав, і зрозумів, що йому це абсолютно не подобається. От мені така модель дуже подобається, коли ти даєш людині право відчути, що вона головна в своєму житті, і що вона робить свій вибір і далі несе за нього відповідальність. Діти нам не належать. І так, куріння – це дуже шкідливо, але це тіло нам не належить. Ми можемо дбати про своє тіло і про його довголіття. Але дитині ми маємо прищепити цінності. Ну і все заборонене, воно ж набагато смачніше, розумієш? Я просто розумію, пам'ятаю свій підлітковий період, і якщо забороняти,
то дитина просто буде більш... Тишком-нишком так, це робити. Так, більш хитра в тому, як це зробити, щоб я не помітила. І в нас втратиться довіра. Дитина буде уникати мене, не буде говорити. Але слухай, але хитрість – це ж з іншої сторони добре. Так, але стосунки псуються. Угу. У мене є подруга, яка там з 15 років курила з мамою. І для мене це був нонсенс. Я тоді, мені теж було 15, і я з мамою не курила. Я думала, яка це дивна мама. Ну вона взагалі про здоров'я дитини не дбає. Що я бачу зараз? В них дуже дружні стосунки. Вони, до речі, вже вона не курить, дівчина. Як її мама, не знаю, не спілкуємося, вона в іншій країні живе. Але я точно знаю, що в них найближчі довірливі стосунки. І я розумію, що дитина сама прийшла до свого висновку, що вона хоче дбати про своє тіло, про своє довголіття, кинула курити, але стосунки з мамою зберегла. Якщо б мама сказала, якщо ще раз побачу, то пальці тобі відкручу, навряд би це зберіглося. Тому для мене стосунки з дитиною, вони важливіші, ніж ось ці фактори. Але куріння не настільки шкідливе, як, не знаю, контакти з наркоділерами. Так, тобто там вже треба бути категоричною. І це точно треба присікати, і приколів, типу, давай спробуй героїн, а раптом тобі не сподобається. Такого допускати не будемо. А алкоголь... Тусовки там до ранку, ну ти від цього не втечеш. Ми всі там були, всі тусувалися, всі знаємо, що краще батькам про це не знати, щоб не травмувати. Але якщо ми будемо забороняти, це буде робитися поза нашими знаннями. Слава плюс! Як ти можеш описати Інну трьома словами? О, ну, трьох буде мало. Ну, давай так. Дуже розумна. Дуже красива, понятно. Це взагалі, знаєш, за межами цих трьох. І дуже, дуже вимоглива до себе, до мене, до дітей, до всіх, хто навкруг. От у мене відчуття, я з тобою знайомий вже давно, з Інною сьогодні вперше познайомився, і відчуття, що в ваших стосунках ти більше можеш прогнутися десь. Абсолютно. Ти такий більш пластиліновий. Так. І ти залежиш від там, настрою Інни. Абсолютно. Абсолютно. Навіть сперечатися не буду. Це добре? Мені ок. Его, знаєш, як от коли працюєш, що я що, підкаблучник? Я професійний підкаблучник, ти що? В хорошому сенсі цього слова. Ну дивись, я типа своє там его можу проявити, умовно кажучи, в роботі, да, на сцені, в кадрі, там, на якихось, не знаю, подіях і таке інше. Вдома мені найголовніше, щоб була гармонія, щоб всім було добре, щоб всі усміхалися, щоб всі були щасливі. Тому що від цього залежить настрій абсолютно всіх. Ну ви скільки разом? Так, ну дивись, 2018-му в січні ми одружилися офіційно, ну і до так. того, вважай, там півроку були разом. Тобто це виходить, ну, шість. Скільки шість, разів була криза у стосунках? Та я б не казав, що у нас якісь кризи були. Тобто там, ну, само собою, що там періодично там важко було, наприклад, після перших пологів, так? Але, ну, це не криза, це виклик. Виклик все налагодити. Я люблю налагоджувати процеси. Всі кажуть, що якщо штиль в стосунках, це найгірші стосунки, які тільки можуть бути. Ну, у нас такого точно нема. Хто більш емоційний? Ну, і не однозначно більш емоційний, я абсолютно інакий. Спокійний. Так? Тобто я там емоції свої випромінюю в інших місцях. У мене насправді ж там, там квартира, дім, так, ну, в глобальному називаємо це дім. Це місце, де я абсолютно відпочиваю. В тому плані, що я не кажу, що я нічого не роблю, так, але я відпочиваю саме ментально, в першу чергу. Ну, мені не потрібно, знаєш, там. Якось самостверджуватися чи ще щось. Тобто вдома ми всі, о, це дім, це рідне, це м'яке, це приємне. Дай пораду, як тушити таку дівчину, як Інна, емоційно? Є налагоджена схема. Що ти робиш? По-перше, дати їй час, щоб емоції вийшли. Тобто не намагатися їх зупинити. Тобто, якщо... Не сперечатися? Ну, можна посперечатися, але цим самим, ну, ти можеш там трошки пришвидшити або... навпаки, пролонгувати ефект, так? Але дати цим емоціям вийти. Я от зараз, наприклад, коли Марсель у нас вдома проходив адаптацію, я зрозумів, що це дієва схема. Було дуже важко, там, місяць, так, поки в нього виходили всі накопичені за попередні життя емоції, так? Це той момент, коли ти нічого не можеш зробити, просто маєш бути поруч, щоб не нашкодив. А що, добре, от ми беремо там Інну або там Марселя. От починається... Ну, називаємо так, там, не істерика, але там, крик. Хай буде шторм. Так, шторм, так, починається шторм. Які кроки? Тобто, просто сидіти, дивитися на це, іти в іншу кімнату,
Тому що коли ти хочеш обійняти, це ще більше. Може, що? Може. Ситуативно, ти ж маєш відчувати, так? Uh-huh. Що зараз краще спрацює? Зараз дати просто там покричати на тебе, там, наприклад, там, чи не знаю, навпаки, побути наодинці, так? Uh-huh. Ти маєш це відчувати. Все, даєш час. Як правило, це там може бути 10 хвилин, 20, 30, година, 2, 5. Ну, хто знає, скільки uh-huh. може бути, так? Може, навіть день, умовно кажучи. От. Але цієї історії немає, що а що ти мені не відповідаєш? Я не питав ніколи, але я думаю, що Інна теж цінує цей момент, mm-hmm. коли я даю їй емоціям можливість все ж таки виплеснутися вже там остаточно до останньої краплі. Mm-hmm. Після того, тобто у тебе є в цей момент час проаналізувати ситуацію, зрозуміти корінь цього uh-huh. шторму, звідки він зародився, чому він зародився. І є час подумати, як це місце залатати, або навпаки, взагалі ліквідувати його, так, і щоб це більше не повторювалося. Слава плюс! У тебе зараз іде, починається тема з четвертою дитиною, так? Те, що ви дали розголос, це допомогло тобі? Ні. Допомагає? Навпаки? Ми коли йшли в це, ми спочатку взагалі хотіли дуже тихо нікому про це не казати, не розголошувати. І вже потім, коли усиновимо, треба буде якось людям пояснювати, mm-hmm. звідки з'явилась третя дитина. Але щоб це було на загальних засадах, тихо. Ми взагалі максимально проти того, щоб десь щось використовувати. Це не про нас було. Але коли на кожному з етапів ми бачили зашквар, коли ми бачили, що ми дорослі люди, свідомі. Одна справа, коли, як ти розповідав, прийшла психолог і розклала по поличках, так. Це вітається, це правильно. Краще так, ніж люди потім повернуть дитину, бо це травма, яка, скоріше за все, ніколи не вийде з дитячої голови. А інша ситуація, коли тебе або відмовляють, або прощупують на можливість дати бабла. Гроші. Угу. Так. І вони ж одразу розуміють, що з нас взяти. Ми люди, які з телебачення, я юрист, можу взагалі прийти з прокурором, нащо воно їм потрібно. І коли на кожному з етапів ми зустрічаємо супротив, про це мовчати неможливо, бо так не має бути. Хтось це пояснює, що перед тим, як народити дитину, ти 9 місяців її виношиш, ти тут теж маєш пройти цей шлях. Я погоджуюся. Але всі чомусь забувають, що дитина не має проходити це пекло 1.5 роки, очікуючи на батьків. Так. Ми рахували, що в середньому дитина навіть при найідеальнішій схемі не може не потрапити в заклад щонайменше на 1-1.5 рік. Просто в неї немає таких шансів, просто тому, що стільки тривають процедури. Це середнє. Mm-hmm. Бувають діти, яким дуже щастить, і вони одразу з пологового будинку, 2 місяці вони в лікарні знаходяться, якщо вони відмовнички, потім вони йдуть під опіку, і потім опікуни їх всиновлюють. Mm-hmm. Це схема, яка просто фантастика якась. Я реальних людей таких не знаю. Ну, я розумію правильно, що найважче всиновити дітей ось віком від 3 до 8 років. Від нуля. До 8? Да. До 5? Ну, тому що я особисто дивився на сайті Мінсоцполітики, оцих от дітей в середньому 5 років і навколо 5 угу. років, ну, практично немає. Так. Старших – отак. По-різному кажуть, плюс. Хтось каже до 3, хтось до 5. Просто є такі, знаєш, як скачки. Точно бажана дитина, найбільш бажана дитина – це дитина новонароджена. Угу. Далі до 3 років, бо є певні стереотипи, що дитина до 3 років може не пам'ятати і так. так далі. І далі теж бажаний час – це дитина, яка щойно пішла в школу. Тобто, mm-hmm. якщо вона вже пішла в школу, то певний там механізм вже налагоджений, треба просто його далі підтримувати. І через це там захоплюється десь там до 8 років цей діапазон, 8-9, максимум 10. Після 10 шанси різко втрачаються. Люди, які готові брати дітей після 10 років, вони, скоріше за все, чекати не будуть, чекати будуть на них. Дітей, які після 10 років очікують на сім'ю, їх дуже багато. Там є свої проблеми, що ця дитина могла стільки всього пережити до 10 років, що з нею буде вкрай важко. Але якщо люди йдуть свідомо і вони до цього готові, то… Як дітям говорити, що вони всиновлені? Та ми поки самі не знаємо. Дивись, ми плануємо зробити так. Ми просто про це говоримо. Ну, тобто, наприклад, ми не пояснювали Маркусі, що він хлопчик. Mm-hmm. І чим він відрізняється від дівчинки. Ми просто йому казали, ти хлопчик, а мій ти дівчинка. І в них немає, як у інших діток, які ростуть самі, цікавості, що там у хлопчика в штанах. Mm-hmm. І навпаки. Тому що вони і так знають. Вони там Мія бачила, коли Маркуся народився. Там все одно вони живуть в одній квартирі. Вони mm-hmm. бачили. В них немає цікавості подивитися, що. І є розуміння, як відрізняти. І в нас є бажання так само, щоб це було абсолютно буденним, що є діти, які народилися природнім шляхом, які діти народилися серцем. Mm-hmm. І це абсолютно нормально, ми їх однаково любимо. Ми постійно кажемо, що це наші діти. Ми однаково любимо Мію, Маркусю і Марселя. І коли там хтось вимагає тепла, ти такий же мій син, як і інші двоє дітей. Mm-hmm. І щоб для них це було нормою. І потім, коли він підросте, в нього просто вже буде інформація. Він буде розуміти, що він усиновлений, але він буде відчувати любов.
Звісно, що будуть з'являтися питання. З плюсів, і це пояснювали на школі, про це говорять всі психологи, і діти не просять одразу викласти всю історію як дорослий. Угу. А тепер розкажи, де була моя біологічна мама, я так сталася. Вони поступово, тобто умовно прийде і скаже, ти була вагітна, коли я з'являвся? Ні, не була. Все, на півроку цього питання вже достатньо. Угу. Потім прийде з іншим питанням. А я жив десь до того, як я прийшов сюди, так жив. І вони поступово будуть накопичувати інформацію, і головне просто давати стільки, скільки дитина готова, а далі ти не втечеш від того, що це травмуючий досвід, ніяк не втечеш. Допомогти дитині його прожити. Угу. Це вже є в її біографії. Ну, ти пробивна дівчина. Ти 100% знаєш про біологічних батьків Марселя. У мене є папочка, в якій є вся інформація, яку я накопала. Там ще небагато, але я не збирала на той випадок, якщо, наприклад, він прийде і скаже, ну, не в 10 років, а там хоча б 16, що він хоче знати про них більше, то я йому віддам все, що на той момент нарию на них. Якщо до цього, бо може бути таке, що вони самі вийдуть на зв'язок. Ситуації бувають різні. Якщо... Ну, вони ж не можуть знати, де він. Звісно, що не можуть знати, але я не знаю... Там, теоретично, вони ніколи в житті його не бачили. Коли вони бачили його востаннє, це був маленький кабачок, який мав абсолютно нездоровий вигляд. Він народився з вадами, які лякають і людей, які не вважаються там асоціальними. Якщо подивитися на цю історію з боку його біологічної мами, я її не засуджую. Я не знаю, якби я відреагувала на цю ситуацію, якщо б я була така юна, у мене не було підтримки, у мене народилася дитина з такими вадами. Я не знаю. Я не буду її засуджувати. Просто... А ти, до речі, ви практично не говорите там сильно про вади. Знаєш, чому ми не говоримо? Бо воно так викручується потім. І ти читаєш заголовки ці про свою дитину, інтернет пам'ятає все. Угу. І я не приховую, що таке є з моєю дитиною. Не приховую. Бо це не його недолік. Це є певна його особливість. Що саме? Медично називається вадою. Ну, наприклад, він народився з гастрошизисом. У нього не було... брюшної стінки, живота не було. На п'ятому тижні приблизно вагітності шкіра і м'язи, ще не було м'язів, натяк на шкіру і м'язи луснули. Через те, що органи занадто швидко розвивалися. Воно луснуло, все випало і далі розвивалося просто в цьому в плаценті. І він, коли народився, в нього органи були зовні. Всі 9, не 9, він народився там 6 місяців. Всі 6 місяців вони розвивалися зовні, не всередині. Це була просто дірка, м'язів не було, і там, як вже лікарі змогли, щось стягнули на животі, те і зшили. М'язів в нього немає, через це в нього сильно стирчить животик, бо його прес не тримає. Він прокидається вранці струнким, щойно щось з'їв, все, їжа потрапляє, воно випирає вперед. М'язи можуть не рости. Можливо, в нього кубіків преса ніколи не буде, я не знаю. Але, в принципі, укріпити корсет можна. В нього є вади грудної клітини, що вона іншої форми. В принципі, інших видимих вад немає. Є проблеми зі здоров'ям, але вони невидимі. І коли це, я так розумію, потенційні усиновлювачі бачили, вони лякалися. Бо це важка хвороба, гастрошизис, і вона потім може давати про себе знати протягом життя. Можуть бути важкі синдроми кишківника. Бо ми і забирали його з важким синдромом, що там... Я забула, як називається ця хвороба, довгого сегменту, пам'ятаю. А це означає, що його кишка не перетравлює їжу, тільки вирізати треба. А довгий сегмент – це невідомо скільки. Це може бути 50 сантиметрів, може бути увесь кишківник. І це треба вирізати і якось це вжити далі. Ми зняли цей діагноз, у нього немає цього. Чому воно було написано? Питання риторичне. Ну, тобто... Інна, от цинічне питання, жорстке. Навіщо це тобі? Бо ми можемо, дивись, ця дитина вже є, вона вже народилася, в нього ці вади вже є, йому треба якось із цим жити. Ми можемо йому допомогти, ми маємо фінансову змогу, якщо йому потрібно, його прооперувати, лікувати, возити його на там, різні реабілітації. Ми це можемо зробити, не тільки з точки зору фінансів, в нас є бажання, є сили, натхнення. Я розумію, коли мама переживає, дитина не народилася, раптом вона народиться з вадами. Звісно, що всі переживають, ніхто не хоче, всі хочуть здорово, але ця дитина вже народилася. І вже вибирати, ми хочемо не цю, а більш здорову. Здорову всі хочуть. Ну, от з четвертою дитиною так само може бути? Так, ми розуміємо, що якщо ми хочемо здорову дитину, то ми будемо її чекати вічність.
ми готові брати нездорову дитину. У нас є певні табу, з якими ми не готові жити, однозначно. І вони там теж пояснюються тим, що ми маємо дбати про безпеку дітей, які в нас вже є. І якщо це якісь вади, це що, це психіатричні вади. Ні, аутизм не лякає абсолютно. Mm. Якщо він є, це ж спектр. Так. Якщо він не проявляється прям агресією, тобто немає інших побічних психіатричних діагнозів, то це не проблема. Ну, це проблема, яка вирішується. Дитина потребує додаткової уваги, додаткового персоналу, який буде працювати з ними, різні лікарі. Ну, у вас, до речі, я бачив, у вас є няня. Так. Окремо для Марселя. Так. Я правильно розумію, так? І є няня для Марка? Ні, це ми Марка. Шукали одну няню для Марселя з опцією бути з трьома дітьми, коли ситуація така, як сьогодні, коли треба з трьома. Але до нас прийшли дві дівчини. Вони кращі подружки, вони дуже хотіли працювати разом. Так. Вони це аргументували тим, що ми вдвох зможемо краще забезпечити дозвілля дітей, ніж одна молода няня. Ми такі, ну окей, давайте спробуємо. Слава плюс! Ти в 25 ж почала жити окремо, так, від батьків. Я зараз вже готую свого сина до того, що 18 стукне, і чувак, ти маєш розуміти, що треба заробляти і з'їжджати нафіг. А він інколи ображається на те, він вважає, що інколи закидає мені, що я його вже виганяю з хати. Але як ти вважаєш, в якому віці діти мають жити окремо від батьків? Ну, я думаю, що я з'їхала 25, а не 18, я дівчинка. І батькам не так легко було сказати 18, знаєш що, дорога, іди сама себе забезпечуй. Чому? Ну, тому що... А яка різниця в гендері? Не знаю, все одно є більш турботливе ставлення. Я єдина дівчинка в сім'ї, єдина дитинка. Ну, в мене єдиний хлопчик. Ну, так. Оце, розумієш, оце от історія, знову ж таки, ніхто нікому не належить. Угу. І ти теж не належала батькам. Так. І я переїжджала, їм було важко. Хоча мій батько так само готував мене до цього. Тобто він спочатку мені сказав, що ти вже навчаєшся в університеті, ти можеш заробляти, тому на всі свої побажання заробляй сама. Хоча продовжував мені дарувати подарунки, але тоді, коли він хоче цього, так, а не тоді, коли я прошу. А коли я закінчила університет, відсвяткувала вручення диплому, він сів і сказав, ну, настав той час, коли ти береш безпосередню участь. Тепер ми там живемо в чотирьох, бабусю не рахуємо, ми в трьох ділимо всі видатки по квартирі, а себе ти забезпечуєш сама. Я теж образилася, бо я одразу бачила всіх своїх подруг, яким батьки купували машини, квартири, і вони там вже старші, але ніхто не працює і про майбутнє не думає. Але я почала заробляти гроші, які були достатні для мого самостійного життя вже там 21 рік, бо в мене вибору не було, мені тато натякнув. Він не виганяв, але я розумію твого сина, я образилася, типу, ви мене виганяєте з дому. Переїхала я у 25. І думаю, що ось цей вік оптимальний. Хоча дивлюся на своїх дітей, і ми з чоловіком про це говорили, що до 30 років от Мія от вийде заміж, вона перейде від нас до чоловіка. І бажано, щоб цей чоловік з'явився після 30. Чому? Ну, от тому що вона для мене маленька дитинка. Я не знаю, коли вона для мене виросте. У мене є подруга, якій дитині 20 років. Вона живе в іншій країні з хлопцем. Я теж питаю, як це. Вона каже, ну це поступово приходить. Колись вона була моєю маленькою Настюшею, і мені здавалося, що вона від мене нікуди не піде. А потім вона прийшла, сказала, мам, я переїжджаю, буду жити з Дієго в Барселоні. І мама, а? Що? І це треба просто прийняти, що дитинка виростає і їде. Станом на зараз, мені здається, що в 18 я не готова відпустити. А жити для себе? От скажи. От дивися, Марічка Падалко мені говорила про те, що у них троє дітей. І вона почала Єгору закидати, що можемо четвертого там зробимо. І Єгор їй сказав, що давай поживемо для себе. Все, в нас дорослі діти, наймолодшим там по 13 років, ще трошечки, і вони вже будуть жити окремо. А ми будемо вчитися жити разом, вдвох. Я не знаю, як буде, коли нашим дітям буде по 13. Поки ми не готові про це думати. Угу. Поки ми повністю в цьому, і в нас троє, і ми на цьому не зупиняємося, їх буде більше і більше. І поки ми навпаки думаємо про те, що коли вони виростуть, нам обов'язково треба мати когось маленького, щоб він постійно був тіскати його на ручках, потребувати... Тобто це для себе, по факту. Ну, так. Знаєш, от відчуття, що от, як це... Ти комусь потрібен. Так, так. Хтось без тебе жити не може. Твоя значущість виростає від цього. Але це комплекс. Можливо, коли пройде ще 5 років, я скажу, що так, все, ми зупиняємося, вони виростають, їм 18, їдуть навчатися куди завгодно, ми починаємо жити для себе. Не знаю, так може бути. Слава плюс! 5 років тому, ти міг собі уявити, що через 5 років в тебе буде троє дітей, і
одна з дітей або один, він буде усиновлений. Ну, 5 років тому, може, і не думав, але однозначно я знав, що в мене буде багато дітей. Але це важко. От я сьогодні слухав Інну, морально важко прийняти навіть той факт, що з тобою буде жити спочатку там, чужа дитина. Ти їдеш до чужої дитини і будеш з нею налагоджувати якісь стосунки. Я не знаю, там привозити її в свій побут. Ну, я би не сказав, що у нас були якісь там прям серйозні переживання з цього приводу, чи думки навіть якісь, так? Я, наприклад, собі в голові малював. Я завжди, знаєш, малюю такий вже там ідеальний варіант, як mm-hmm. це має бути. От. І далі це просто твоя дорога до цього, до цієї мети, до цієї mm-hmm. мрії, так? От. Тобто я, в принципі, коли ми ще на перші заняття вже ходили в школу, тобто вже коли там певний проміжок часу ми займалися цим безпосередньо, так, процесом, я слухав все, що там казали на курсах, ми там слухали інших всиновлювачів, які приходили ділитися власним досвідом. Я там собі, знаєш, там все складав, я розумів, що щось згодиться, щось не згодиться, але в будь-якому разі, знаєш, я малював уже ту картину, що так, я розумію, що до цього може бути там місяць, півроку, рік, може два, mm-hmm. може навіть і більше, так? Але в результаті ми маємо прийти от сюди. От. І далі це просто вже інструменти, так, як ти до цього приходиш. Знаєш, от, коли людина, наприклад, там, чекає день народження, готується до цього, то це завжди захоплююче і більше запам'ятовується, ніж вже коли цей день народження відбувається. Коли все ж таки сталося, що ви вже зрозуміли, що це ваша дитина? Яке у тебе було відчуття? Ми ще його не бачили. Ми вже це розуміли. Тобто, коли я чітко пам'ятаю той день, це був там уже третій, четвертий день, коли Інна просто не злазила з телефона, обдзвонювала всі служби, моніторила сайт Мінсоцполітики і таке інше. І просто я ж розумів, що ну, вона проробила вже колосальну роботу і результату немає. Uh-huh. От, і коли вона мені чи то написала, чи то позвонила, я не пам'ятаю, я був на роботі і сказала, що є активна анкета, в Житомирі. Я кажу, слава Богу, що в Житомирі, а не десь на Закарпатті. Так. Наступного ранку, от, одразу після ефіру, ми поїхали в Житомир, тобто не втрачали час. І от уже їдучи туди, ну, ми абсолютно навіть, знаєш, не було там інших думок, що ми їдемо до сина, все. А страшно було? От відверто. Був трепет. Знаєш, от я не можу сказати, що був страх на якомусь з етапів, був трепет. Особливо, коли ти розумів, що зараз, так? От. Але це, мені здається, в даному випадку це лише те відчуття, так, яке навпаки просто підкреслює серйозність твоїх намірів, mm-hmm. так? От, тобто прям страху не було. Страх був, можливо, навіть, знаєш, що не знайдем. Слава плюс! 3 роки тому ти говорила, що більше не хочеш дітей. Ну так, так. Бачиш, все може змінитися будь-якої миті. Що змінилося? Я навіть не знаю. Це просто якось прийшло, знаєш, таке усвідомлення одного ранку. Прокинулося і все, потрібна ще дитина. Ну, не прям потрібна, ми ж третя дитина усиновлена, і ми пішли так. в цей шлях, що треба рятувати дітей. І там наступна дитина теж плануємо, що буде усиновлена. Саме через те, що забагато дітей потребує цієї уваги. І це насправді таке диво, яке може вчинити людина, просто подарувавши тепло. Ти знаєш, я просто от задумався, після того, як я почув вашу історію, ми коли з моєю колишньою вже дружиною теж хотіли усиновити дитину, і тоді нам у цьому от відділі, як там, служба у справах дітей. Так, служба у справах дітей, психолог, вона дуже чітко розмежувала те, чому ми це хочемо зробити. Зокрема, там дружина хотіла закрити свій гештальт по молодшому брату, угу. ось, а в мене було нещасливе дитинство з мамою-тираном, і мені хотілося дати то тепло, яке я не отримував. Чому ти так захотіла це зробити? Це не закриття власних комплексів, або за рахунок цього ну, хай це може там грубо звучить, але підвищити власну самооцінку, що я молодець, я от допомогла комусь. Я вважаю, що в принципі альтруїст – це не більше егоїст, mm-hmm. тому десь таке є. Ось це диво, яке ти робиш, воно дарує тобі відчуття, що ти багато чого в цьому житті зробив, бо ти mm-hmm. зробив велике диво. Ну, типу, реально... недаремно прожив. Так, знаєш. Саме mm-hmm. так, недаремно прожив, щонайменше один раз, там, може, другий раз. І це реально надихає тебе самого, бо ти розумієш, для мене це вже буденне, тобто у мене просто 3 дітей. А коли mm-hmm. інші розповідають, боже, ви такі молодці, я кожного разу розумію, так, дійсно, не треба применшувати своїх досягнень, ми дійсно молодці, ми це зробили, і ми від цього щасливі. Чому ми в це пішли?
Ми не маємо. Ну, це ж твоя була ініціатива, по факту. Вона якось одночасно народилася. Я сказала про це чоловіку, і він вже абсолютно, тобто в нього не було якихось вагань, типу, мені треба подумати. Він такий, так, я теж хочу. Тобто я зрозуміла по його відповіді, що він до цього моменту теж якось ішов. Угу. І він думав про це, і він готувався до цього морально. Просто не було підходящого моменту до цього часу. І ось повномасштабне вторгнення нас підштовхнуло. Розуміння дало, що треба жити тут і зараз. Uh-huh. І якщо ми будемо чекати якоїсь миті, коли в нас точно все буде, аби дарувати тепло і дитині, яку ми не народили, це через 50 років, ніколи не дочекаємося. Uh-huh. Так. Що треба робити це тут і зараз, і дитині здебільшого потрібна просто сім'я. Просто а сім'я. От батьки твої, мені здається, що тато нормально відреагував. Мама, мені здається, ну от по твоїм розповідям, можливо, почала відмовляти. Ні, ніхто не відмовляв. Вони були в шоці, але я думаю, і а як це було? Батьки. Ти от як ти позвонила? Мама, ми тато? Ми не дзвонили, вони дізналися з якихось інтерв'ю. І ми це пояснювали тим, що це наше рішення, ми його для себе прийняли, тому ми ні з ким не погоджували, ми не покладаємо це на когось. Але бабусі почали переживати через те, чи вистачить їх на таку кількість онуків. Мама там все життя була з однією дитиною, потім двоє онуків, тут раптом троє онуків, вони всі маленькі одночасно, що з ними робити? Ну і так само Тимура мама. Батьки, чоловіки якось легше прийняли. Ну, просто запитала, чому. Ну, ладно, хочете, беріть. Зараз ти проходиш етап з четвертою дитиною. Так. І тут як? Ну, знаєш, моя мама взагалі звикла, що я все життя, то я м'ясо не їм. То я ще кудись ударилася, то я стала глибоко релігійною людиною, постою постійно в церкву ходжу. Мама дивиться на мене, з чого раптом це сталося. Якась дивна вона. Тобто вона звикла до того, що в мене бувають якісь такі крайнощі, але я завжди їх вирулюю сама. Мама... А від чого ці крайнощі? От скажи, ну вони ж не просто так бувають. Себе. От, пошук себе. Так, пошук. Я думаю, що це пошук себе, і у мене є така особливість, що я у щось пірнаю дуже глибоко. Тобто я вдаряюся не просто поверхнево, а що це таке релігія? Угу. Яка вона? Ні. Щоб її відчути, треба одразу піти у Великий піст, причому там за монастирським уставом, середа, п'ятниця, там тільки овочі без нічого, навіть чай не п'єш теплий. І жорстко, так максимально жорстко. І звісно, навіщо? Щоб дізнатися по максимуму? Так, що відчути, це? Що воно дає у кінці, що воно дає. І що воно дало тобі в кінці? Воно дало мені розуміння, що це не якийсь світ, який ти пірнув, і там, якщо ти все виконуєш, буде тобі щастя. Там теж є люди підступні, неприємні, ці люди можуть бути посередником між тобою і Богом. Це я про священнослужителів, які мені всі зустрічалися такі гидкі, що просто відбило мене будь-яке бажання пробувати це далі. Скільки грошей занесла? Небагато. Я якраз просто там десятину носила і все. Але ж вони якось не вимірюють десятину. Просто тебе підпускають там до сповіді, коли ти ридаєш, ну по тобі видно, що тобі треба зараз розповісти щось, відпустити цей біль. А вони ходять перед тобою з коробочкою, такі, почекай, сюди гроші, потім на сповідь. Ну, в сенсі, як? А я без грошей прийшла. Мені це було дуже боляче і неприємно, що така несправедливість. Я іншого разу принесла більше, ніж 10%. Чому так робиться? І вони якось відбили. Я це спробувала. Ну, так, свої висновки зробила, але пішла далі. Потім щось ще пірнуло. Там, потім якісь там медитації, віпаса на їжу. Мама теж дивиться, думає, 5 днів мовчить, все нормально з дитиною. Але я завжди якось сама вирулюю, якісь свої висновки роблю. Я цьому, до речі, навчилася у свого тата. Але він так інтелектом залазив. Він дуже любив вивчати різні теми і дуже-дуже глибоко. І так само якісь релігійні. То він вивчав про іудаїзм і дуже пірнув це. Там, наприклад, рік він вивчає тільки літературу про іудаїзм і все таке. Потім він починає читати про антисемітизм, як він зароджувався, чому, які люди. І він дуже глибоко пірнає в це. Це прям задротно. І він прям проживає цю роль. Тобто спочатку він проживає роль, ніби він іудей, потім він антисеміт. І так всі різні релігії. Ну і взагалі будь-яка тема, яку він торкався, він на неї так дуже глибоко пірнав, купався там, купався, потім виходив такий, ага, окей, пішов далі. Але я думаю, щось брав з кожної теми. Це саморозвиток, по факту. Ну так, так. І я це у нього взяла, але я взяла це ще й у практичному. Тобто не просто читаю, а я ще й на собі пробую. А як це? А ти відчуваєш себе сильною жінкою? Так, однозначно. А коли ти можеш дати слабину? Коли втомлююся. Давно навчилася давати слабину? Ну, до цього теж треба було йти. У Тимура вчилася. Ми почали зустрічатися, і Тимур не приховує. Якщо він хоче плакати, він плаче.
І він від цього не стає слабким. Mm-hmm. І це було там, я не знаю, там якесь третє чи п'яте побачення, він щось розповідає і плаче. Я такий, почекай, я не плачу ніколи, а ти плачеш? А ти він що, мужик? Та, він на очах все одно, так, все одно найкращий чоловік. І я тоді задумалася, то можливо у мене неправильні погляди, тобто можливо чоловік все ж таки плаче, і мені теж не треба триматися. Він мені постійно казав, що я якась занадто залізна, що він поруч зі мною почувається, що я просто кам'яна якась стіна. Так, відчуття є. Розумієш, от ми з тобою до цього не були знайомі, тільки по телефону ми з тобою поспілкувалися. Я прийшов, і таке от відчуття, що залізна леді. Кам'яна стіна, так. І там плюс-мінус все має бути десь по правилах, особливо у тебе в голові. А все має бути чітко, організовано, по поличках розкладено. Ось. Але от зараз вже в розмові ти трошки розслабилася і вже більше даєш цих емоційностей. Цієї. Це Тимур називає костюмом адвоката або обличчям адвоката, що я розмовляю як адвокат. У мене буває таке, і він постійно мене питає, у тебе все добре? Я кажу, це моє звичайне обличчя, воно розслаблене. Воно, коли розслаблене, люди думають, що в мене я зла, я дуже напружена. Ну не зла, це серйозність. Так, так. Така саме, ну, стримана, тому я не сюсюкаюся. Бо коли людина з таким обличчям починає сюсюкатися, діти можуть злякатися. Тому я цього не роблю, і ми тримаємо там певну відстань. Мені з цим абсолютно нормально. Ти не сюсюкаєшся. Як ти тоді зізнаєшся у коханні своєму чоловіку? Просто кажу, що люблю. Ну, в нас зазвичай... Оцим адвокатським обличчям? Ні. Ну, трошки ніжнішим, але, в принципі, так. Він же вже звик до мого адвокатського обличчя, що я таким адвокатським обличчям і заявляю. І ми часто кажемо одне одному, що любимо, і, відповідно, надалі ідея «я тебе також». Може, десь частіше Тимур каже, і частіше просто «я тебе також». І він каже, а ти теж маєш казати першою? То ми працюємо над тим, щоб я теж казала першою про свої почуття. Кажу, але він мене прийняв такою. І я, у мене були, до речі, щодо цього комплекси, що я недостатньо жіночна, що в мене немає цієї м'якості, легкості, такої дівочості. Я носила сукні, фарбувала губи, постійно ходила з таким обличчям, але це було не моє. І ми якраз тоді познайомилися з чоловіком, і я думала, що це спрацювало, ось цей образ, і як мені з нього вийти? Я ж ніби як одягнула інший костюм, я не можу його зняти. Потім я спробувала його зняти, бачу, нічого не помінялося. Він каже, так я одразу знав, що ти така. Заспокойся, знімай цей костюм, перестань мазюкатися, знімай сукню, будь собою. І він мене такою прийняв і полюбив, і він реально... Ну, бачить, коли я вмикаю адвоката, бачить за адвокатом свою дружину. Є ще одна тема, досить серйозна, це про втрату вашої першої дитини. Ви втратили першу дитину, і тоді ти розповідала про це, що ти це прожила, і дуже швидко, по факту, змогли завагітніти. Що ти можеш порадити дівчатам, які це пережили? Найперше, це точно не звинувачувати себе. Ми це дуже любимо, починаємо шукати причини, йти до лікарів, вишукувати проблему, який там ген пішов не так. Якщо лікар адекватний, вона і сама, або він скаже, що якщо це перший випадок, просто забийте, живіть далі своїм життям. Таке може статися, це природній відбір. Зараз не на часі цій дитині було народжуватися. Але ми все одно любимо звинувачувати себе. Я щось не так робила, я нервувала, я там випила, не доспала, не хотіла. Особливо ось цей момент, я не хотіла цю дитину. Це в мене теж було. Я переживала, що я не готова, дитина відчула і вирішила, що вона не хоче зі мною жити. Але це не так працює. Якщо це так працювало, не було б абортів. Якщо просто я не хочу, раз, і дитина не народжується. І це перше, що треба просто прийняти, що це таке життя, так стається, і це не вирок. І для мене дуже допоміжним стало розуміння того, що, можливо, ця дитина одразу йшла на свої ось ці там 10-12 тижнів життя, аби щось проявити, показати, просвітити. Навіть ось цю боротьбу, тобто я дізналася, що я вагітна, і в мене був шок. Мені здавалося, що все, на цьому життя закінчується. Далі життя нема. Чоловік сміявся, ще тоді не чоловік. Каже, це ж прекрасно, у нас буде дитина. Я думаю, яка дитина? Ну, куди, про що? Я працюю, у мене кар'єра, життя, тусовки, все прекрасно. І я увесь час жила з усвідомленням того, що життя може змінитися. І до моменту, коли я прийшла до цього усвідомлення, ми дізнаємося, що ми втрачаємо. І я потім це проживала і зрозуміла, що ось цей період часу мені був задля того, щоб я зі своєю головою проговорила і перестала боятися. Мені 30 років, куди боятися? Перестала боятися народжувати дітей. Що це абсолютно нормально, життя не зміниться, ти можеш любити. Я дуже боялася, що я не зможу любити.
Угу. Що я не полюблю. Я прям пам'ятаю це відчуття, що я дивлюся на чоловіка, я його дуже сильно люблю, і я думаю, я не здатна любити ще більше. А нащо дитині народжуватися, якщо я не можу полюбити більше, ніж чоловіка? А як ти зрозуміла, що любиш свою, от, Мію, наприклад? Просто народилася. І одразу? Ти просто це відчуваєш. Ні, у мене був цей післяпологовий стан, мені було важко все прийняти, але з часом все перетравлюється, і коли ці гормони заспокоюються, ти дивишся на ситуацію, розумієш, що все одно ось ці метелики в животі, коли ти торкаєшся своєї дитини, вони є. І, а потім, коли я завагітніла вдруге, я боялася, ну окей, Мію я вже полюбила. Я не зможу як так тепер? Сильно полюбити ще одну дитину. Угу. І потім, коли народився Маркуся, зрозуміло, що можна. Тобто це відкривається якийсь тут 100%, ще 100, не треба ділити, воно помножується. І так з'явився Марсель, те саме. Однакова любов на 100%, але на різних людей. І я вже розумію, що скільки б не було, якщо в серці ця любов є, вона з'явиться, ти будеш її дарувати. Але цей страх був, що я не зможу полюбити, що я не зможу подарувати дитині щасливе дитинство, що я там не зможу бути, як я коли була маленька, думаю, от я буду ось такою мамою. А так. Чи зможу я такою бути? А раптом я не зможу. Це рамки, власні. Так, і за ці тижні, поки ми звикали, я реально перетравлювала інформацію і зрозуміла, що чому я одягаю ці упередження на себе, я можу їх відкинути і будувати своє майбутнє. А коли ти перестала бути кар'єристкою? Коли народилася друга дитина. Друга? Так. Угу. Бо коли я завагітніла другу, я так думаю, фух, не треба на роботу виходити. Я розуміла, що вже от-от наступає час, коли треба йти на роботу, там дитині 8 місяців, у нас юриспруденція, ти не можеш випасти. Ну, це в багатьох роботах. Якщо ти впадаєш надовго, то ти не дуже цінний працівник. І мене чекали, бо дуже любили, я дуже цінна була, і для мене це було дуже поважно. Але я не хотіла повертатися, мені там не подобалося, мені ця робота не подобалася. Вона виснажувала настільки сильно, що в тебе не залишалося сил жити. Ну, зараз ти займаєшся роботою? Так, да, зараз я займаюся нею кайф. Бо у мене пройшов час, коли я усвідомила. Потім воно пішло відторгнення від юриспруденції. І коли народився Маркуся, я раптом зрозуміла, що я не юрист взагалі. І це не те, чим я хотіла би займатися усе своє життя. І я спочатку почала створювати там інформаційний продукт, марафони. Так. Потім я пішла на телебачення. А потім я повернулася назад в юриспруденцію. Просто потрошку. Спробувати тут, як воно, зможе повернутися. І я досить швидко назад пірнула, хоча у мене ж прірва була 3 роки, як воно буде. І я дуже швидко все згадала, все побудувалося назад, і у мене зараз є змога працювати над тими проєктами, які мені подобаються, від яких я кайфую. Є змога це поєднувати, тому що я вже не на когось працюю, а вже на мене працюють люди. Ну, але пріоритетність яка? От зараз. Сім'я на першому місці, однозначно. Слава Плюс! Ти голова сім'ї. Ну, хай буде так. Скільки потрібно зараз грошей для того, щоб утримувати 3 дітей? Багато. Дуже багато. Це, ну, от там, скільки це? 3-5 тисяч доларів. Ну, це, мабуть, такий якийсь абсолютний мінімум 5 тисяч доларів. Угу. Ну, окей, ні, не абсолютний мінімум. Це от якраз, мабуть, там, навіть не мінімум. Це от хоча б. Ну, тобто, дивись, у нас просто діти ж ходять всі в приватний садочок. Так? Так. Звісно, тут можна зекономити. Так? Там у нас просто поруч нема. От. Марсель ще не ходить. Так? Зараз ми маємо оплачувати послуги нянь. Так? Так. Це там теж плюс. Гіпотетично теж можна. Але ти ж розумієш, що це за великим рахунком, знаєш, з одного боку, так, там дитячий садок, няні, це все в плюс дітям, тому що це ширше коло спілкування, це соціалізація, тут от без межі. Але з іншого боку, ти ж купляєш цей час, так? Тобто віддаючи дітей в садочок, віддаючи їх няням, так, ти купляєш собі час заробляти. Тобто, звісно, можна це мінуснути, так, але ти мінусуєш і потенційно свій заробіток. Тобто це чиста економіка, сімейна, знаєш, сімейна економіка. Ну, спитаюся тебе, як чоловік, який теж заробляє, оцей страх зараз в цей момент, що, блядь, а може не вистачить? Ну, це пенділь. Угу. Це пенділь, який змушує тебе думати постійно, так, бути в постійному русі. Ну, тому що телебачення зараз дуже мало працює, і всі телеведучі набагато менше заробляють, в 2-3 рази менше, ніж раніше. Само собою. Ось, проєктів зараз нових теж немає. Ну, слухай, я тобі відверто можу сказати, що телебачення завжди там в сумарному якомусь заробітку давало мені там 10-15 максимум відсотків від загальної суми. А на чому ти заробляєш? Заходи, івенти, реклама, озвучка.
інші якісь види діяльності, так? Тобто ти, я от насправді сьогодні там зустрічався з товаришами, знаєш, там ми там щось спілкуємося, я там постійно, знаєш, там на буквально на 30 секунд відволікаюсь, щось відповів. І він мене питає: "Робота?" А я такий думаю: ну, з одного боку, робота, але конкретно це питання було не робоче, але це питання, знаєш, там процесуальне, від якого залежить багато чого. І так от постійно ти в якомусь ритмі знаходишся, так, є дуже багато ниток різноманітних, так, де ти задіяний, так чи інакше. Так. Тобто, в принципі, ну, мені здається, що я завжди знайду чим займатися. Чи готовий ти зараз вже думати про те, що треба збільшити житлову площу, тому що зараз у вас троє дітей, Інна зараз працює, якби це не дивно звучало, Інна працює над четвертою дитиною, і відповідно трьохкімнатної квартири не буде вистачати? От прямо зараз не думаю, тому що дивись, от тут у нас двоповерхове ліжко, так, так. І таке ж буде в сусідній кімнаті. Так. Це тобто, пацаняча кімната. Це оці гендерні стереотипи, знаєш, ну, насправді ж Марко сам вибирав і Мія кольорову гаму, і вона так якось спрацює все одно. Так. Тобто вибрали таку. Тобто на перший час буде норм. Зараз я більше там думаю над тим, що мені автобус треба купити. Так. хоча б там трьохрядну машину. Десь в далекій перспективі так, само собою. Але нам так тут подобається. Тут таке фантастичне місце, що просто навіть не хочеться думати, що доведеться там, знаєш, кудись там переїжджати. Тобто ми відтерміновуємо цей момент, коли не настане нагальна потреба в цьому. А все ж матеріальна мрія яка у тебе зараз? Мабуть, як будь-який батько, як наші батьки там в свій час. Зараз я так матеріально мрію, щоб у всіх було. Ну, дивись, ну, ти думаєш про дітей. І про себе теж, так. От, про що ти зараз матеріально мрієш? Слухай, да матеріальне, ну, що вкладати знову ж таки сюди? Якщо там новий iPhone, та ну мені там скоро просто технічно вже там технологічно треба буде оновити, бо в мене 11-й ще, так. От, тобто це просто там вимога часу буде. Там машина мені моя абсолютно подобається, наприклад. Єдине, що може змусити її поміняти, це те, що треба розширяти кількість пасажиромісць в автомобілі. Ну, все навколо дітей, по факту. Та, по факту так. Знаєш, там квартира класно, все там. Яхту я, ну там, знаєш, прям купити яхту в мене ніколи не було бажання, тому що я знаю, скільки коштує обслуговування яхти і скільки коштує оренда яхти. Так, ну, і вигідніше взяти в оренду. Ну так. Слава плюс! Моє улюблене запитання. Скільки ти зараз заробляєш особисто? Теж не знаю. Ні, серйозно, я тобі поясню, чому. Я не підбиваю фінанси. Чоловік мій точно знає. Воно все сходиться на одну картку, він знає. У мене є кілька джерел доходу. У мене є реклама в Інстаграмі, у мене є юридичний бізнес і у мене є марафони. Ну, дивися, якщо марафони, юридичний бізнес – це вже плюс-мінус 3 тисячі доларів і більше. Ну, так, на місяць. Да. Я не знаю скільки, тобто колись буває більше, колись буває менше, не рахую. Плюс же там є ще, що ти там донатиш, віддаєш і так далі, але все одно я рахую, що я заробляю, це ж потім я зі своїх грошей. То в 22-му році, наприклад, за 22-й рок з березня по грудень тільки марафон приніс 1,5 мільйона. Тільки всі ці 1,5 мільйона ми віддали. Це була така ідея, що цей продукт працює виключно як донейшн. Ти на телебаченні хочеш повернутися? От вже не знаю. Ну, ти була на кастингу на одному з телеканалів, от буквально нещодавно. Так, я на кількох була. Я коли пропонують, ходжу. Навіщо це тобі? Є такий незакритий гештальт, але чим більше кастингів я проходжу, тим більше я розумію, що, можливо, я сама цього не хочу. Тобто, чому у мене є такі щирі бажання? Це дуже важка робота. Це робота, яка реально поглинає. Немає. Зараз, наприклад, юридичний бізнес у мене забирає частину часу, але в мене залишається час на дітей, на інші проєкти, на відпочинку ні. Бо чоловік ще багато працює, але я можу поїхати з чоловіком у відрядження, ми повернулися вчора, провести час тільки з ним. Телебачення такого не дозволяє. Якщо ти хочеш бути людиною, яка не раз на місяць з'являється в якомусь там коротесенькому випуску, то ти постійно або створюєш контент, або ти в студії його записуєш чи в прямому ефірі. Але мені дуже подобався той драйв, який був. Я реально сильно кайфувала. Мені дуже подобалася ця робота, і я хотіла до того повернутися, бо це як наркотик. Слава плюс! Ти знаєш про те, що тобі закидають, що ви усиновили дитину для того, щоб ти не йшов на фронт. І зараз багатьом це закидають. Що ти можеш цим людям відповісти? Це дуже вузьке мислення. Це дуже вузьке мислення, насправді. Тобто, якщо так мислити, то
що по вулиці йдеш і всім ставиш це питання. Mm-hmm. Ну, дивись, я думаю, що будь-який українець, абсолютно будь-який українець, в якому б статусі він зараз не перебував, десь психологічно він знає, що або там принаймні готовий до цього, що може дійти в будь-якому разі черга й до нього, незалежно від того, скільки у тебе дітей, скільки у тебе там бабла і такого іншого. Ну, але ж все одно ти посунувся набагато далі. З тим, що у тебе троє дітей, ти багатодітний батько вже. Mm-hmm. Ти вже можеш там спокійно виїжджати за кордон, ти можеш і ти не будеш служити, ти не будеш призваний. Ти це розумієш? Ну, це знову ж таки, я йду до статусу багатодітного батька. Я за 22-й рік виїжджав за кордон, мабуть, частіше, ніж за всі попередні роки, тому що є така культурна дипломатія, як її називають, так, і ми дуже багато робили заходів по всій Європі і та по всьому світу, насправді. Ну, от, тобто в мене і до того була така можливість це робити. А що дає, до речі, статус багатодітного батька? Крім того, що ти можеш виїжджати за кордон і дружити з Анатолієм Анатолійовичем. Я і до того з ним товаришував нормально. Слухай, я не знаю. А я не знаю. Ну, є якісь там, я не знаю, посвідчення. Посвідчення, так, посвідчення є. Так. Серйозно? Так, і там в одному посвідченні і твоя фотографія, і фотографія дружини. Так, тобто це одне на двох. Так. Це скарб. Ви можете їздити безкоштовно в громадському транспорті? Не в усьому, здається, тільки в річковому трамваї, чи, можливо, там фунікулер навіть, здається, не входить туди. Здається, тільки річковий трамвай, і ми живемо прямо на березі Дніпра, знаєш. Але річкових трамваїв немає. Немає річкових трамваїв, та й, в принципі, навігація заборонена. Слава плюс! Чого тобі зараз не вистачає для щастя? У мене все є. Я реально абсолютно щаслива людина. А четверта дитина? Хочеться ще ділитися цим щастям. Це не для того, щоб закрити якісь дірки. О, там є ще, знаєш, якась ячейка, туди поставити дитину і все. Ні, ми вже абсолютно щасливі. Ну, я, щонайменше я, не знаю. Хай кожен говорить за себе. Я абсолютно щаслива, у мене є все. Мені тільки хочеться, щоб все це далі розвивалося, щоб цього ставало більше. Якщо цього не стане більше, ну окей, я так і йду в це друге усиновлення, бо перше в нас було, ми пушили, ламали систему, нервували, боролися. Величезна система, і ми вдвох маленькі, а ми її ламаємо, ламаємо, ламаємо. То в другу я вже йду не так. Мені здається, що зараз і легше буде, тому що і ви і ще більш медійні, особливо на темі усиновлення в тому числі, і вже з вами не будуть розмовляти через губу і через плече. Хто зна, можливо, вони будуть пам'ятати, скільки ми їм нервів зробили, так, і такі, знову ви, ідіть же звідси. Не знаю, може бути як, о, знову ви, привіт, клас, раді вас бачити, може бути, я пам'ятаю, скільки журналістів після вас приходило, які в нас нерви були, як ми тут звіти перероблювали, все може бути. Ти розумієш, що виглядає дивна ця історія з усиновленням четвертої дитини, коли ти хочеш сама усиновити дитину без Тимура? Тобто ти, перебуваючи в законному шлюбі, усиновлюєш дитину як номінальна мати-одиначка. Так, а чого тут дивного? Воно все просто пояснюється. Тимур не має стільки вільного часу ходити на навчання. Там же навчання у нас було, наприклад, щоп'ятниці з 10 до 6. І Тимур пропускав прямі ефіри, мав кожного разу домовлятися з тими, хто працює не на своєму тижні, щоб люди виходили, а там теж у когось відрядження, у когось сім'я, плани і так далі. Відмовлявся від роботи оплачуваної, відмовлявся від зйомок, не їздив у відрядження, де були проєкти некомерційні, але значущі, суспільно значущі, де вони збирали гроші і так далі. Він від усього цього відмовлявся, би походити на курси, які не завжди були от край важливими. Вони важливі, так, але були заняття, коли він сидів і просто я читала на його обличчі, що я тут роблю. Я міг зараз працювати і заробляти гроші. Ну, але от поясни, будь ласка, яка це буде система? Ти будеш номінальною матір'ю-одиначкою. Так. Дивись, я все те, що ми проходили вдвох, я пройду одна. Так. Навчання, знайомився з дитиною, усиновлення. А ще раз потрібно це все? Ну, в тебе вже є сертифікат. Справа в тому, що в тому сертифікаті написано, що нам дозволяється усиновити одну дитину. Ага. Ми її вже усиновили. І ми зараз звернулися до цієї школи, до Київського міського центру соціальних послуг із питанням, бо сертифікат діє 2 роки, і в них ще не було такого випадку, вони самі не знають. І ми кажемо, може є якийсь вихід, наприклад, переглянути умови сертифікату. Ми готові там довчитися, пропрацювати ще з психологом, аби вони пропрацювали, чи готові ми до 2 дітей. Вони ж теж мають дати цей висновок. І просто змінити сертифікат. Якщо ні, то я вже приймаю цю буденність, я готова йти в школу. Тимур сказав, ну яка школа, у мене тут роботи, я вдома не буваю. Ну яка ще школа? Зараз я не готовий. Ну але от для мене поки не зрозуміло. Дивися, знову ж таки, ти матір-одиначка,
Але ти усиновлюєш дитину, і ця дитина починає жити з тобою і з твоїм чоловіком. Так, дивись, і ми одразу... Значить, він же ж має з нею комунікувати, так. І він має отримати теж певний сертифікат. Закон цього не вимагає. Всі розуміють, що це так буде. В нас на курсах були такі мами-одиначки, які живуть з чоловіками, але в неоформленому шлюбі. І, відповідно, вони не мають від них отримувати згоду, і чоловіки не мають ходити на заняття. Але коли вони відверто розповідали, що я живу з чоловіком, нас там спільний побут і так далі, і тоді казали, то хай він приходить, коли має час, і теж слухай, бо він теж буде комунікувати з дитиною. Я думаю, від Тимура цього ніхто не буде вимагати, хоча б з огляду на те, що він нещодавно прослухав все, він і так знає всі ці моменти по травмам, прив'язаностям. А далі, коли в нас будуть документи, що я усиновлювачка, ми робимо другий суд, внутрішньосімейне усиновлення. Він звертається в суд і каже, що моя дружина усиновила, і я хочу теж усиновити. Ага. І все. І це просто плюс один суд. Так це ви хитруни. Так, але цей суд буде тут. Тобто, коли ми вже зареєструємося тут, в Дніпровському районі, дитина буде зареєстрована, то чоловік подає тут Дніпровський суд. І нам сходити один чи два рази в суд набагато простіше, ніж 3 місяці ходити на навчання. Ну, по факту, це те ж саме, що якби ти народила, була б матір-одиначка, потім так. У тебе з'являється, образно кажучи, чоловік, так, він і він приймає. Усиновлює твою дитину. Ми, насправді, коли перше йшли на ці курси, ми приходили, і коли ми намагалися дізнатися, чи є опція по-іншому пройти курси, не розтягувати на 3 місяці, бо там у Тимура Євробачення. І ми коли думали над цим, нам одразу в службі казали, ну то пройдіть сама. Ви, якщо у вас є час, вам же не треба їхати на Євробачення. Ви пройдіть, а чоловік потім внутрішнє сімейне усиновлення зробить. Вони нам це підказали перше, але ми такі, ні, ми підемо по-правильному, ми будемо вдвох, а там вже як Бог дасть. Якщо раптом не вийде, то я піду сама. Але в нас все вийшло. Інна, чисто практичне питання. Раз, два, три кімнати. Куди четверту дитину? Це ж дівчинка буде. Так. Ми хочемо. Ну, я не знаю, насправді, як буде, але плануємо, що це буде дівчинка. Хлопці сплять, у них 2-поверхове ліжко. Так. І Мія, власне, з тих пір, як вони з'явилися, каже, я теж таке хочу. Я хочу сестричку, хай вона спить внизу, я буду спати на горі. Це, насправді, Мія нам постійно. Ми одразу хотіли 2 дітей, коли йшли на усиновлення. Просто нам написали висновку одну. Ми не стали з ними сперечатися, не хотіли витрачати час. Вирішили, якщо всесвіт каже одну, ми беремо одну, потім розберемося. А Мія одразу, ми ж говорили дітям, готували того, що може бути одна, може бути двоє. І Мія чекала 2. І вона така, це все добре, де ще одна дитина? Я хочу ще одну дитину. Чому? І вона каже, ти живеш з татом в одній кімнаті, Марко живе з Марселем в одній кімнаті. Я живу одна, мені потрібна сестра. І вона постійно, і вона настільки це говорить, як доконаний факт, вона рандомним людям розповідає, коли ми візьмемо сестричку, і далі там вона розповідає, якими іграшками буде гратися. Це а вона каже щодня. Хлопчик? А якщо хлопчик буде? Ну, якось їй треба буде це прийняти, ми будемо над цим працювати. Але поки кажемо їй, що зробимо все, аби знайти сестричку. Ну, ви ж можете не брати хлопця, а чекати дівчину? Так, звісно. Що би ти собі сказала тій, яка була 5 років тому? Ніколи не кажу ніколи. Що ти собі скажеш тій, яка буде через 2 роки? Я в тебе вірю, в тебе все вийде. Слава Богу!